Доброго вечора, з вами Лимон, і це 8-й стрімчик гри у Seven Days to Die. Я вже домовився із френдом сьогодні погамати. Обмежений час, звісно ж. Тому приємного перегляду, будемо виживати далі. В планах у нас там відбудувати базу ще потужніше, аніж зараз вона є. Там уже як вийде. Переживемо чи ні, вже ж буде залежати від того, як ми попрацюємо. Завантажується. О, вже чую звуки природи. Скоро френд приєднається, а я поки що... А що у нас тут є? Дровиняк, треба пір'я. Ага, пошукаю яєчки. Там є скло. Захекався чувачок. Їсти хоче, ти диви. Щоб їсти треба м'яско та яєчки. Зараз би нажарив би та скуштував би. Поколоброжу в тому напрямку. Може щось цікаве не до... Ага, бачу дорогу. Опа, базу якусь бачу. Нібито. Опа. Одне яєчко є. Як это, пасхальний кролик. Ха-ха. Яйця збираю. Куда молоко?
Та ти що? Нібито відпизно. По сміття. Каміння. Латунь. І ще щось. Не пам'ятаю. Швидко закрив. Віконце. О. Ще яєчки. Ладно, па, курочка. Текла. В лесу родилась курочка. В лесу ее нашли. Пустила на шашлык. Оп. Опа. Скільки тут гніз. Раз. Два. А курочка вон топає. Що у нас попа зомбочку є? Ау, чуть по морді не получив. До побачення. Ух, їбать, в нього глаза розійшлись. А, чувачок їсти хоче. Що у нас тут? Опа. Є вино. Опа. Весь поруч. Машина є. Тут Сергій мені розповідав нещодавно, що він рубав дерево. І це дерево упало на зомбака і прибило його. Цікаво, чого це з головним героєм не робиться. Опа. Вау, да тут курочку приручили. Ще я чую доважусь. Блін, а що, так можна було? Хитрий. Тільки я не зберу. Курочка несеться. Блін, погано, що не можна курицю... А може все-таки можна якось курицю приручити? Це, звісно, ідея. Надо було Сергію сказати. Типу заганяти курицю та збудувати клітку для неї. Опа, могилки. Ух ти, вже їх робить. Сумка. Так, а що в мене? Камера вийшла з чату. Я шибу. Зараз. Через перебої напруги вимикається, бува, то камера, то миша, то клавіатура. А через перепід'єднання збиваються налаштування камери, які мною були зроблені. Я думаю, так буде чудово. В принципі. Ну як чудово. Не дуже прям, ну. Хоча... А ну. Оп. На паузу поки що поставлю. Тут. До налаштую.
Так нібито норм. Дискорд вилетів. Понятно. Чё моя все предлагала? Опа, курочка. Кис. Мяско отримав. Тю, я думав, це ящик інструментів. Жерти дуже хоче. На сире м'яско не годиться. Так, не понял. Що там? Та блін. Ну, це кукурузний початок. І толком не наїсися. А ну, відчинено, ні? Блін. А тут нібито ще і ящик є. Нібито ще й хтось ходить. Ага. Байкер. Эй, алканавт. Палку в попу. Ауч! Что, дохуя сильно? Вилка в глаз. Пачкай. Нібито закрита, але можна вийти. Оп, оп. І гоп. Ой, блядь! Ебучие ловушки. Ебать. Двум бошки зніс. Хоч би, блядь, щось корисне було тут. Ото тільки смітник. З гнильйом. Оп. Ще й... Цей підарас. Я думав, це гниле тіло валяється. Нібито здох, но він такий... Ще поповсти думав. Оп. Ні, хер перелізу. І... Оп. Да ёпта. Підлога. Ненадійна. Ага. Хтось біжить. Ще як? А так біжить, що дай... Таке. Та блін, серйозно. Ах ты ж сука! Ща як дасть мені. Та валяйся ти вже. Та ай, блядь. Еба, оце я зляка... А як ти, падла, заліз? А, мотузка! А я ящики ставив, прикиньте. Геній. А що тут ззовні?
Нібито нічого нема. Так, треба прискоритись. Бо зараз подохне від голоду. Оп. Оп, що тут у нас? Ніхуя. Цікаво. Опатьки. Сейчас спущусь, и тут на них габела. Сундучок. Блять, сейф. Я думаю, ламати не варик. А тут місце таке ненадійне, я б сказав. Зовсім. Так, що тут у нас? Кам'яне коп'є, і тут кам'яне. Давай-ка отак, блин. Поміняємо. Я вже злякався, я вже почав думати, що я забув увімкнути мікрофон. І такий дивлюсь, так, стоп. Нібито ввімкнений. Так, туди ж, мабуть, все-таки через гору. А, там мішочок бачу. Біля димаря. А ну, оп-оп-оп. Оп. Оп. Блять. З моя Карлсон не вийде. Оп. А ми отак. Тут ще добудуємо. Якщо це можливо. Нібито можливо. А якщо я... Ага, хер там. Хоп! А ну що у нас тут? Не знаю, пригодиться чи ні. Волка і футболка. Оп! Єба, він ще й прискорюється, виходить. Окрім того, що ну прям дуже. Чи то просто на спуску. А, у нас вже 8 година. Чудово. В кавичках. Опа. Це, мабуть, всередині. Аби тепер мені можна не ламати. Там самі дороблять свої справи. Хоча, може допоможе. Швидше влетіло. Такий чувачок хавать хоче. Оп. Ой, а що з їбалом? Ой. Блін, тільки я ж хер пролізу, мабуть. Через цей. Ну, трындець. Треба було, мабуть, двері ламати. Хоч завалив її вже. Чудово. А, то ж вона тут половину дверей сломала. Опачки. Ёбаный в рот. Засада, яка, бачите? Ну їх же ж поруч зовсім не було. Я вам кажу. О, ще й справа. Йоли-пали. Ой, а тут ще й водичка поруч. Та блін, серйозно. А в мене ще й фільтр є. Можна буде посьорбати. Та ви вообще якісь диряві, мабуть, що у вас стріли мимо літають. Ну. А ти чо? Тоже дырявый? Компашка дырява. Це їхнє угрупування. Ну нарешті. Все? Можна дропати свої стріли. Так, а ну, треба купити.
Так, мабуть, побіжали. Оце ще. Зараз темніє, вообще весело буде. В кавичках. Дуже прям весело. А якщо вони зараз ще й попадають з гори, це взагалі не дуже. Так, тихо, ці звуки мене напрягають. Так, ящик. Помочки пусті. Опа, ящики, раз, два. Треба облутати. А тут ще й на горищі є. Дропаємо все, що можна. Ку-ку. Віконце. Закрив. Сказати, що цю хатину можна використовувати для ночівлі, я б так не сказав. З усіх сторон зараз зайдуть, вишатають і все. І хата буде тільки назва. Каструлька. Так, блін. Пришвидшуйся. Що у нас тут? Нібито не падаємо. А то я вже звик до таких ловушок. Так, ну чай. Зантелиться, конечно, да, весело. Опачки. Як можна лазити? Опачки. Так, треба тепер. Да я знаю, що ти голодний, зачекай. Дружок. Зараз вернусь додому. Створю їжу. А, в принципі, зачекайте, у мене ж ось ням-ням-ням. Покушаємо трохи. Уже добре, уже не вмер. Подумаю зараз. О. Поплач трошки. Що це? Дудна насадка. Сортировать. Так, а що, моя факела немає, чи що? Йо. Серйозно? Як так сталося? А я його, мабуть, залишив у підвалі, коли добудовував минулого стріма. Тепер треба додому. Поки не стемніло. Хоча вже зараз бігати будуть. Привіт! Пісок є. Це б гнізд побільше. Опачки. Так, головне не пробігти в свою хатку. А що? Гнізд мало чи що? Треба більше яєчок. М'ясо то надибать можна проще. Курочок достатньо. Бігає. Так ровенять. Ладно, побіжу. Да, як я розумію. О, вон курочка. Є ще яєчки. Треба якось курочку загнати до себе додому. То буде веселуха. Так, вікна я позакриваю.
щоб зомбі на світло не йшли. Перевірю, що там по воді. Поки що немає. Так, ну да, м'ясо є. В принципі, що я можу скинути? Так у мене ж хавать вдома є. Давай пиво складемо. Що у нас ще? Таке. Рабочки. Мука. Кукурудзний початок. Ну давай туди теж покладемо. Це... Модифікація на лобний фонарь. Чудово. Це б можна було знайти якусь шапку, де можна дві модифікації вішати. Я б поставив би фільтр і фонарь. Тільки я оце не знаю, фонарь розряджається чи ні. Насіння сюди. Так, а у нас ще що? Гриль? А у нас гриль є. Ось сюди гриль. Молоток звідси. Каструлю туди. Беремо що ще? Другий рівень кістки. Я думаю, це можна розламати. Броньку скинуть. Шмотки, куди пішов всі ящики. А, ну да, блін, це ж треба сортувати зараз. Точно, я забувся. Блін. Да. Ой, зачиняй. Є піри, є камінь. Можу створити боєприпаси ще. 30 штук. Поки що. Так, модифікацію треба кудись теж покласти. А ну, а кой тут? Ні. Є кістки, а тут? У мене є враження, нібито в мене є речі, які повторюються, вони в різних ящиках лежать зараз. О, шмотки. А ну, чепчик. Ні. Ладно, значить. Хоча тут броня лежить. Бачу я. Давай звідси броню заберем. А пір'я. Ну.
не так. Отак, отак. Оп, оп. Чудово. А що ще? Ага, дерева не вистачає в мене. Хапанув так. Отак. Так, сортуй. Пожарив. Мабуть, і поїв одразу. Зараз почне. О! Ты офигел? Я тут нажарся нормально так. Да. О! Так, треба створювати ящики внизу. Так, ми тільки перенесли. Ну ніби так. Приміщення чудове. Тільки... Скільки я можу? 16. Одяг 2. Як не 3. Нехай одяг, запчастини, що ще. Одяг, їжа, вода, ліки. Так. Будемо рахувати по черзі. Одяг 2. Потім інструменти плюс 3. Ресурси 4. Потім, ну, ресурси маються на увазі для будівництва. Потім їжа, вода. Що ще? Мабуть, їжа ще один. Бо води, як завжди, у нас не вистачає. Потім що? Ліки. Ладно, зараз побачимо. Що так? Хавчика. Якраз зараз 2 яких. Головне потім сраку не підпалить на цьому вогнищі.
Цікаво, а таблички тут можна якихось створити? Ух ты, настроечная кладка. Такого не було раніше. Доброго вечора, ми з України. Доброго. Так, А то я вже зачекався тебе. Думаю, ніби ти Приглашай. сказав, що догамаю, да буду. та Привіт. затягнулося трохи. А я вже думав, ти іншого почав. Ні. Ой, До речі, що це ти сьогодні перед робочим днем рішив? так. Я строго-настрого до 11 гуляю. Та я поняв. Що там, до речі? Хотів сказати, що тільки що узнав, що буквою R можна все із ящика забрати. Я це знаю. А я тільки зараз узнав. Я ось в одиночному режимі багато чого узнав. М. Багато чого відкрив. 21 день в одиночному режимі вже вживаю. Чудово. Що коли я в ігри не граю, мені ніхто не дзвонить. Тільки сідаю що-то поіграти, мені всі починають дзвонити, я всім нужен. Мабуть, зараз тобі хтось подзвонив. О, казали, два що рази. тут в різних місцях. А, ні. Ну да, ось фішечки. О, еліксир дедушкиний. Кстати, у нас тут два дедушкиних еліксира плюс 20 XP дає. Один Так мені, мало. один тобі. Це ж мало 20 XP. Ні, ну все одно. А ну стій. Я те до своєї паті приглашу. Ага. Я уже знизу сундучки поставив. Угу. Угу. Ого. Херасі.
А, вони ще пусті. Ну це ж якраз тільки-тільки почав забирати все. Зараз буду розфасовувати. А, Тільки- так на вулиці ніч. Да, Ага. да. Уже ніч. Зброя, мабуть, буде лежати в одному ящику, патрони на неї в іншому. Модифікації в третьому. А їда з водою де буде? Над костром. Там вода отдельно, а їжа отдельно. Над костром. Угу. Я он уже курочек по этот, одну точку уже з двома черепами зачистив. Там, до речі, знайшов сейф у колодці, но я манав його роз'єбувати. Покажи, де я піду. От, зачекай мене. Хай ранок стане, тоді підемо. Як справи? Та потихеньку. А твої як з'їздив? Та, з'їздив, вихідних які не було. Хм, понімаю. Так, куди б так собирати, щоб у нас... Ну що з цього? Модифікація транспорту заряджений. Да, подвальчик охуєнний. Ну, Мені нравиться. звісно. Вдвох робили. Жалко, я ж кажу, жалко, що тут нельзя, так знаєш, на стінах щось повісить, типа для украшення там. Чого можна? Например. Флаг. Кого? Флаг. В смысле влаг, що це? Шмотки, типа? Флаг, блін. А, флаг! А мені лаг, думаю. Глухати тебе. А де флаг взяти? Ну, треба його створити. Типа. А з криші, типа, його збити нельзя і забрати, чи він розламується? Да, створити там другий флаг. Угу. А ти що, вже щось випив чи що? Ну да, чай. Поняв. Так, куди б так? Він у мене якраз їсти і пить хотів. Якраз ліки. Блін, я от до сих пір не знаю, як що складувати. Ну, вирішуй сам. Та оце ж намагаюся. Думаю, щоб вже ще воно лежало нормально. А я схожу, поки дерев порубаю трохи. А що, є необхідність? Ну, хай буде, ніколи лишнім не буде. Ну тут я з тобою згоден. Контролюй, щоб там это, Угу. зомбачки не фігачили хатку. Ти там сортируй, тому що в тебе лучше це виходить, бо я так все в один ящик кидаю. Так я ж цим і займаюсь. Угу. Намагаюсь, бо я теж маю таку звичку. Прийшов, все в ящик один накидав і все. Або два. А потім шукаєш, да? Так, бува таке. До речі, це єдина гра, в якій я буду так прям серйозно відповідально відноситися до складування матеріалів. А що це так? Та якби звичка. Прийшов, кинув, ушов. А я ото в паті в КС грав з Так. товаришами, вони мені кажуть, типа, куди ти щас, типа, та кажу, з товаришем, кажу, буду в гру іншу грати, в яку, кажу, 7 Day, він такий, каже. А, каже, що за ігра? Кажу, та там зомбі, кажу, виживання, кажу, там таке цікаве, кажу, кожний 7-й день нападають. Каже, ти що в житті, каже, мало зомбі. Типа орки, поняв. Да-да-да, зрозумів.
геній, блін. Так. Сказав їм, що ти стрімиш, так може те підписчики нові появляться скоро. Хто зна? Так, випивка. Ага, короче, все, що підписано дедушкине, це значить либо експа, либо сетя для бартера 20% вигоди. А ти що там попідписував їх? Ні, я маю на. Ну, воно таке ж є. Кстати, давай же сьогодні продемонструю тобі ту хуйню. Що коли Я так сьогодні. Я хочу це побачити. Як дерево бува зомбака, да? Да. Ну я надіюся, Ти це мене в кооперативі зацікавив. теж така херня буде, бо я охуєл, дивлюсь на нього падає, ну думаю, вже достав ножик, думаю, зараз буду його їбашить. Дивлюся, деревом убило, все, лежить. Та справи нормально. А у тебе? Так. Ну покажеш сьогодні. Я, мабуть, Та ну- отмички буду з собою носити, попробую сейф розібрати. Ну то є добре, що нормально. Так, куди ж пір'я складувати? Думаю я. Складуй туди, там, де і кості. Ага, зрозумів. Пу-пу-пу-пу-пу. Ага, це ще не все. Треба медикаменти перенести. Тикс. А, я ще тут не все забрав. Оп. Тут агаляк. Агаляк. Одяг. Ну, ресурси я потім заберу. Насіння у нас вже і так все отсортировано. Так, одяг. Я поки що скільки- ще не розібрався з тим, що яким чином підписувати. Підписувати ящики. Я знаю, що є спеціальні ящики для хранення, типу, для зберігання. Але. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Костя, виходь. У нас тут гості. Блін, Єбать їх багато. а я ще й перегружений. Ну біжу. 6 штук. Єба. Єба. Слухай, це А, вони ще й бігають. Ні, більше, ніж 6. А що таке? Що за день? 9-й день. Це ми давно Блядь, не я прям- заходили просто. Отакий день. Щас я піду попробую когось Шипи там. ламає. Кого ламає? Жируха шипи ламає. Все сняли. Все. Ну, сука. Там мешок на шипах. Серый слева от мене. Отам. Забери, поки він не пропав. Слева от Тут? мене. Слева, я дивлюсь туди. Чо, блядь? Там мішок поки не зник. Слева, вон там. Блядь. Де факел входа? Ага. Все. Так. О, пойдет. О, карта сокровищ. Єбать! Охуєнно! Чув. Да. Я знаю, Подожди, що це на- таке. Я знаю, що це таке. Це тема охуєнна. Я знаю. Я тоже, кстати, так робив в одиночном режимі. Блядь, надо їх поремонтувати трохи. Ну, ресурси в нас є. Поки що на Там першому вони дерева- поверсі. У мене дерева хватає. А, ну дивись. Я попередив. Ага. До речі, шмотки будуть в одному ящику, бронька в другому ящику, модифікації на одяг в третьому. Угу. Та я розберуся, я потім прийду подивлюсь. Сейчас я пока создам шипи. Я знайшов модифікацію на лобний фонарик. Було б чудово знайти кепчик якийсь такий, щоб я мог туди дві модифікації воткнути. Це фільтр води і налобний фонар. Вообще імба. Що, О. нема такої одежди? Ну, поки що я не зустрів. Мабуть, є, але це буде каска, а каску поки що я не знаходив тут. Я ото як раніше грав, була у мене каска. Так, зараз буде вже утро. Ну, скоро. Да.
Інструменти. Давай сюди. Броньку. Я то собі. теж вчора на день народження їздив, шашличку поїв. Чудово. То ж ти до себе на роботу не захотів приглашати на шашлик. Та в мене шашлик перенісся на інший день. А, все, понял, буду знати. Скажеш число там на ушко. Потом. Ага, звісно. О, ось де можна буде ремонтувати. Так, Ага. інструменти. А тут що? Давай сюди, значить, поскладуємо. Треба буде ще створити кузню. І верстак. Да, я теж про це Ну думав. це трошки ще треба прогулятися, бо ми щось засиділись на базі. Я ще створю пару ящиків, зомбачок. щоб ми швидко, поки день налутали, що треба. А, якраз медикаменти і тут. Так, ну я в принципі все переложив як треба. Угу. Тільки от думаю, куди фішки складувати. Валюту. Так, в мой самый странный час хочу поделиться мыслями, хотя даже и не знаю вас. Один из монстров укусил меня, и я осознаю, что превращаюсь сам. Я Зачекай! чувствую... Зачекай, не приймай там. Ну, средняя карта сокровищ. Як тому, що у нас і так от торгаша квест є. А, все, плюс. Тоді буду з собою носити. Так, мабуть, тут поки що хай валяється. Да. А що, вже день? О, Угу, утро. Можна вже йти на поиски. я якраз все Лупас. розфасував. Думаю, а ні, не все. Ну, будматеріал, мабуть, хай поки що на поверхні буде. Я хоч шипи подивлюся, що там з ними. Де там вони є, де нема, бо в мене факела нема з собою. О, якраз До ось речі, є. мені теж треба. Давай я створю, що тобі, що мені. А то ми на Давай. підвал тоді скинули. Угу. Якраз жир возьму. Блять, посередині, короче, не можу достати там поломаний шип. Угу. Ось є ще. А, ще й тряпок не хватає. Оп. Сейчас все Єбать хватить. тут попроламували, тут треба создавати і создавати. Щас, мабуть, все дерево, що в мене є, піде на них. Ладно. Біжу. Так, де. Тигдик. 57, я думаю, хватить. Подобавлять. Так, а в якій? Ти кажеш, всередині сломали? Іди сюди, ось до мене, де Та я. я звідси дивлюсь. А, все тут. Ага, поняв. Ща. Ну там я не достав. Ти молодець, прям. Слухай. А, кстати, А. я сейчас намучу одну темку, яку я дуже полюбляю. Я сейчас відремонтую. Як думаєш, як? А, ну, Ха-ха-ха-ха-ха-ха. все. Я так теж часто робив в одиночному режимі. Будівельник, це ж ти що? Ну да. От і Я так. це думаю, нам треба буде трошки ширше круг зробити, коротше, додати ще один слой шипів. Так. Іди Бо сюди. будуть, На, будуть нападати. тут палка з вірьовкою валяється. Палка з вірьовкою? Да. А, кажи факела, я думаю, що за палка з вірьовкою. Fuck you, да? Ага. Пішли зі мною, пішли сейф. Fuck me? Yeah, you. Так, а може підемо, а? Чув? Ну подожди, надо ж тут достроїть, тут бачиш пропасть. А в тебе багато шипів?
Ну, я скрафтив 57 і зараз вони ось Єбать появляються. ти по одному. монстр нахуй. Слухай, Чо? тоді добудовуй там, де я зараз залазив этот. Ага. А я пішов. А, я піду зараз отмички візьму і підемо сейф зламувати. Угу. Багато отмичок є. 5. А ти їх крафтити не можеш, не пока? А я не знаю. Скорее всего, що ні. Було б хорошо. Ну, скорее всего, Було що б ні. дуже хорошо. Було б охуєнно. Ми просто скільки б... Я думаю, ні, крафтити я точно не можу їх. Це стопудов. Мабуть, ще не відкрилося вміння. Ні, скорее всего, це зв'язано з тим, що сейфи, щоб трудно було. Не поняв, ні? Ну я поняв, щоб типа не крафтить, а знаходить їх. І щоб було інтерес Да. до ігри. В цьому сенсі є. Не, ну чё, в Скайріме отмички є, і інтерес до ігри не пропав. Ходиш Отмичками тупо чисто всі эти кейси взламувати. Ой, не кейси, а эти сундуки. сундуки. Ну ти зрозумів. Да. Зараз якраз поїм, поп'ю перед виходом. Ти чи спиш? Время. Я якраз приїхав, потренувався, покушав, якраз і залетів. Потренувався де? В Севендейкі? Ні. Та систематично. Опа, олень. Систематично тренуюсь. Та чого ти зразу обзиваєшся? Тихо ти. Тихо ти не біжи так шумно. Та я побіг дерево рубати. Опа, кріт. З першої спроби, до речі. Почув? Угу. Опа, курочка. М'ясо. А, до речі. Оце там, де я був, де два черепа. Там, Мгм. коротше, курятник зроблений. Там одна курка Ти. сидить, і вона гнізда создає. Я такий подумав, нам надо як-то заганять курку і клітку создати. Із блоків. І хай вона там сидить собі скільки влізе. Може баг будь. Ні. Курка в текстури пропаде. А, ти маєш на увазі, що в нас втече? Ну да. Ну хто знає. Но там воно прям курятник зроблений. Блін. Блять, їсти і пить опять хоче, заїбав він Спускайся в підвал, хавай і пошли. мене. Пока он ще тільки 6 ранку. Підемо задання того піздюка виповнять. Не, сейф. Я вже отмички взяв. Я побіжав. Найдеш мене по мапі. Якщо мене не завалять. Як трави до хрена. Хрен побачиш гніздо з яєчком. Кролик десь пробіжав тільки що справа. Мелькнув і все, і я його втратив з поля згор. Ні, ну то Чи що ж у вона- нас там вода не собралася, зараз води гляну чи не. Та там щось намагалося, ну таке. Може там одна А. бутилочка і буде, но це Ще нема почти. там чуть-чуть ще залишилось. Почти, ну немає ще. Звуки ще такі напрягаючі. Нібито пташка десь кусаюча. Коротше, у нас сундуки на першому етажі будуть чисто для бистрого скида, да? Так.
Їбать, ти сібався кудись. Хм. Я просто вже облутав ту хатку, мені тільки сейв залишилось. Коротше, я по ночам буду дерева рубати. Окей. Буду укріпляти територію, тому що шипи у нас постійно ламаються, а нам треба підготуватися до 14-ї ночі. Ну що, кайфанув там Де? на 14-й ночі. Та ну його нахер, я оказався взагалі не в тому місці, не в то время. Мене зажали, виходить, і я на блоках. Ай-яй-яй! Сука! Я на блоках уверх піднявся, коротше. І Прик- ждав до 4 утра, Подожди. поки закінчиться ніч. А, ти, короче, хитрий, блін. Вообще хитрий. Зробив так, як я, Ма- да? У мене був перегруз. І я не зміг сібатися від зомбарей, які були в зданні, коротше. Так. Я, виходить, там де ліфт, построїв, коротше, із блоків вверх там. Ну не знаю, штук 7 чи 8 в висоту. Потім присів І і все. стояв, ждав. І дивлюся, вони ж не можуть зламати ці ворота в ліфті, бо вони там 10 тисяч очків требують урона. І ото ждав. У мене, прикинь, тут возле сундука зміючка сиділа. Прям в кутку. А, Як шмагане. о, параша. Коротше, тут було пару набоїв Куча хламу. дробаша і якийсь на ствол этот насадка. Коротше, хуйня. Чисто отмычки. Ще 2 осталось, 3 проїбав. Ну а що робити? Да там не ломай, я уже облутал. Тут вообще-то вход есть, алло. Да. Я уже цю хату облутал. Щас я провірю. Ну, давай. Это як її, блін. Забув. О, Опять їсти хоче. Він що, блядь, издевається, сука? Я ж не робив нічого. подрочив. О, мусор. Та що ти там? Пошли дальше. А, пошли по квесту. Чу. По якому? Ну, у нас там... О, вода. Тут пить можна. Да, я знаю. Тільки пиздувати нам... Ось, іди сюди, то ось курятник. Ага. Блять, думав, що в нього хп не уменьшається, а в нього воно уменьшається. О, тут колодець. А, тут і сейф. Єбать, я походу в курятник спустився. Тут сейчас петушара мене от петушари. Бля, А я не можу сюди зайти. такий А, пиздец. зайшов. Да не ламай, я і так уже все розламав, що можна. Опа, ща. О, вообще. Такий звук. Я трахав петуха. Ну пішли по квесту, бо в мене його нема. Ага, зрозумів. Та не ламай ти там мусор всякий. Далеко бігти вообще? Кеме. Ого. То это в сторону торгаша, то справа от торгаша. Мгм. Захекався вже. Та є трохи, він у мене їсти захотів. Якраз мимо хати будемо бігти, покушаєш, там жарене м'ясо є. Та я його вже з'їв. Усе? А там 2 куска було. Ні, там ще 10. Де там 10? Там тільки 2. Вгорі, вгорі. То просто воно не відсортовано. Вгорі на першому етажі чи на нижньому? На второму? Вгорі в ящика маєте на увазі. Ні, там 2 тільки було. Не-не-не, пошли, я ти носом ткну. Та ні, хвати. Хай потім поїм. Бо він Ну, заїбав дивись. мене. Ніхуя не робить, а їсть, блядь, сука, що. Тут оновилась зона, поэтому треба розхуярити. Ай! Бігун який, ти диви. Падай ти вже. Нам треба ще зимній біом все-таки знайти. Хочу. Кого? Зимній біом.
Снігу накопать. Нахуя? Топить потім його. Вот. Ага. Вода буде. Поки є сніг. Поки буде вода. Так вона мутна буде, да? Ні, Нормально. вона буде чистою. Побігли на квест. Опа, десь зомбаки. Він у мене вроді показується, чи ні? Та, на мене. Та. Пташка. Де що-то на мене тут нападають. Ранок вроді почався. Де добрий ранок, а? Зомбачки, блядь. О, мінус башка. Де, блядь, біжить, сука? Стоямба! Не пташка, а гнідь якась. Зато пір'я налутав. Це теж немало важливо. Що у нас тут? Пустий ящик. Нахуй сюди приходить тоді. Ти де? Далеко від мене? По карті подивись. Та я то бачу. Не дуже. 100 метрів. Ти ж та гнізда лутай, якщо що. Лутаю, я ось тільки що якраз заблутав. Чудово. А то я сліпенький трохи йду. Гнізда перед носом, а я бачу. Опа, а це камінь. Давай, поки ти там біжиш, я якраз дерева порубаю. Так мені що, самому викапувати? Тут треба копати припаси. Кого копать? Припаси. А де ти є? А, Ти- ти вже побіг. У мене ще півкаме залишилось. Я бігу. Ну, по якась беседка дерев'яна. О, гніздо. Ага, реально беседка. Прикольно. А, нет, это не беседка. А що? Навес для этого, для комбайна. Хм. Просто туман был. Опа, зомбачок. Ну йди сюди. Сьогодні приїхав, дивлюсь на YouTube, а я этот шаблон, ой, не шаблон, а обложку попутав. Одну гру з другою, коли вигрузив коротке відео. Прийшлось міняти. Та то швидко, у мене воно все одно ці фони вже збережені. Десь. А, я думаю, де воно оре? Воно повзе, блін. О, у мене осколки стекла. Там сміття. А, до речі, можна ж осколки схавати. У мене Андрюха так робив. І що, не здох? Не буду я казати. Ну я не буду пробувати. То є добре. Тоді ти зробив правильний вибір. Єбать, у мене дерева 666. Надо трохи порубати, щоб не було такого числа. О, курка. Тепер 776. Блядь, думав, то ти, а то зомбак. О, 50 этих метрів від мене. Дає зомбак, не один. Сучка йде.
О, так я за тобою якраз. Да, є таке, тільки тут ще й зомбаки ходять. Фу, блін, залякав мене. О, шатав так, шатав. Забирай. Угу. І що? Що, немає Там куди лежить? Надо стріли скрафтити, Так, створюй. бо в мене ніхіра їх У немає. мене 100 пір, я можу тобі скинути. Та не надо. Я постепенно насобираю. Ну, дивись. У мене зараз в одиночному режимі 750 стріл камінних. Ну слухай, можна ж і металевих створити. Ну да, вони ж більше, кстати, 150 більше в одному слоті не лежать. Да, не знаю. Ну вже недалеко, сотка. Угу. Блядь, він заїбав хекать. Хм. Є таке. Ну, ще гніздо. Ну, їбать, ти не ходиш їх. У мене не так то й часто вони попадаються. Або я Ну я сліпий. за тобою біжу і знаходжу. Все місце призначення. Опа, коробок. Мусорний. Гвозді, клей. О, ще гніздо. Слухай, мені здається, чи ти активувати повинен. То я? Да. Ну, у мене світиться воно, да. Активируй. Ага. Опа, зомбак. Ну, блин. А я вот так вот. Ебать молоко. Промазав. Влучив. У мене просто коп'є на ремонті. О, ще Ага. один зомбачок. А ми отак. Промах. Оп. Попав. Да що ж ви тут як на говно? Реально спавняться на ровному місці. Буває. Мінус. А, ти їбать живий нахуй, я думаю, я тебе приїбашив, тому щас стріли налутаю. О, здохло. Уже 206 стрел. О, приближайтесь. Блядь, енергія снижена. Я нашел. Да? Все. Нормально. Ай-яй-яй. Да, тикай. Оп. Пока не спускайся туда. Давай! Там потом подберешь, чув. Так, я забрав. Да? Да, ящичок, да. Да-да-да. Молоко. Кипячене. Ага. Да ёп. Все. Стріли. Десь тут валяються. Все забрали. Да. А, опа, стій. А ну-ка я активирую карту. Да, Може воно недалеко. да. Тільки ти прям читаєш мою думку. Ага, воно в той стороні. Пишу, має, воно немає. Ага. Що, підемо заберемо сокровище тоді до торгаша? Да, Чи сразу до торгаша? да, перший. Тільки, мабуть, давай дуже сильно не бігти, щоб 50 енергії залишалось. Та у мене щось енергії і так вообще 80. Тому Ах що ти він у мене пісюк. здохший. Я мав, щоб 50 залишалося зараз. Там это, зомбачок. Ні, на мене всього 80 із-за того, що їсти хоче. Ага, зрозумів. Хоча у мене є яйця 3 штуки. Ого! У мене тут тушонка є. О,
перекуси. Схавай. Все, завалив гнилюка. І ще пару гнізд. Біжу, біжу, біжу. О, А йому ще похуй, одне все гніздо. равно. Ну, мабуть, не так-то і багато. Нічого, ось яєць надибаєм. Я створю багато хавчика. Слева. Хатка бачу. Ну і не тільки хатку бачу. Ще якось, блядь. Гнилюка. Так, що в нас тут? Ти поруч? Нібито так. Угу. Бачу. Він ще й прискорюється. Не вбив. Тепер Тихо. вбив. Есть. О, 40 перья. Хорошо. Чудово. Создам стрелы. Направлення яке? Юзе? Сюда, сюда. За мной просто иди. За мною. Щас ловушку заведе якусь. Гніздо. І ще гніздо ось прям за тобою. Бля, я сліпко. А вони, мабуть, у мене промальовуються прям коли я дуже близько, а я вже такий. Я орієнтуюся на те, що в мене на дальнє проявлення, а воно перед носом. Ще одне. Ой, плюс яйцо. Блять, що нам за бугор туди аж бігти? Ну, чепуха. Головне, щоб там не була ота заражена зона, бо це ж нам пізда буде. Яка, типа, згорівший ліс? Да. Два гнізда утонув. О, водичка! Чу! Водичка! Пить хочеш? Та ні, він мене більше їсти хоче. Та воно ж хпшку отніме. Пливем! Ва! Ага. Та погоди ти. Пить з фільтром треба. Ти, реганіну. Все, у мене поздно, у мене вже діарея. Чи ця, як, я дизентерія. Да я таке поняв. Що ти той ще вумник. 29% срачки. Срачки. Все, пішли, вумник. Та я ж забув, що ця хуйня, ж в одиночному режимі завжди так делав. Ходив, пив і срав. Водою. І ще гніздо. Я 2 гнізда знайшов. Ну а я справа одне знайшов. Цікаво, а зомбаки хата. тонуть? Да. Пішли хату лутанем. Да-да-да, хата вилет... Тут, так, кстати, это... Показує на... Чуєш, спальню показує. Нібито в мене тут спальний мішок лежить. У дерево диви яке. Не чіпай. Чо? Мабуть, тут буде 3 або 4 черепа. М, Открита хата, не- чув. Іду. Опа, зомбаки є. Закрий двері. Йоли. Эй-эй-эй, курва мать. Иди нахуй отсюда. Ай-яй, вона сейчас або провалиться. Нахуй отсюда вона провалиться. Там ще я хату закрив, да? Да. Дивися. У дверях у нас уже гості. Сквозь двері можна хуярити. Я знаю. Я так завжди робив. Хуярь її. Ой-ой-ой! Ще не вбив. Тепер вбив. Блядь, ніхуя не бачу, надо факел в руки взяти. Так я ж ти його скрафтив. Та знаю. Дивись обережно, щоб фокуси. Техноманьяк. Ха. Мешка. Ти що, одразу прочитав? Ні. То чудово. Блядь! Бом... Сука, розлагающееся м'ясо з'їв. Долбою. Смачного. Спасибо.
Воу, я знайшов лут Ага. на другому Я на поверсі. 3 етаж. На другому поверсі, погнали. Оп. А де твоя это самое? Кувалда? Да. Я її виложив. Так. Чую небезпеку. І, ну Опа. це, нет. Не опа, ніхуя. Він відкритий. Ніхуя не опа, отож. Блять. Ну тут все, ніхуя немає. Може на покрівлю подивимось. Чув. А ну, по черзі. Проходь, проходь. О, тут ще. Ого, вежа якась є. В яку можна. А тут ще й мотузка є. До речі, зомбаки по мотузці піднімаються. Да? Да, я сьогодні це зрозумів. Я там, мабуть, не достану. Або нижню. Нижню б'ю. Угу. О, Зомбак? привет. Ага. А, де там? А де? А, блять. Спробуй ще замітити його. Це лайну в ногах. Та ну да. Що у нас тут? Опять мусорка. О, ботинки стоять. Хе-хе. Чекай. Стій, тут ж мотузка є. Куди ти? Тут є. А, мотузка. всё. Що все? А, так тут підйом. Тут підйом і був. Ха-ха. Зачекай. Блять. Блять, чуть не разъебался. Дивись, так можна улетіть. Що ти там Ну, робиш? тут якраз гніздо. Чудово. Ой-ой-ой. О, ходімо далі. Так, зачекай, я на поверхню хочу залізти. Якщо це є можливим. Блять, зомбак каже, ой. Да, ходімо на поверхню. Сука, ще одне гніздо. На яку поверхню? Ай, блядь! На яку поверхню? На кришу я виліз. Так я ж там був. Та я тут чуть не застряв, моя сучка одна А. на чердаку. Оп. Що таке, що таке? А в сраку не хочеш? Он якраз. Ай! Ударила мене. Давай їй защеканчика устроим. А ні. Давай сам. Помниш защекунчик? Ага. А ну, що Це ж, кого ми цього вспоминай. Льоху так називали. А, ти Да, я да. на об'єкті був якраз. Да. Помниш. Це помню. Це ти напомнив, і так би я б хер би вспомнив. Блять, тепер мій здихає з голоду. О, 99 стріл. Хорошо. Так у мене м'ясо є. Та що ти м'ясо? Создавай костер, приготовим. Та то ще чекати. Слухай, ми взагалі-то йшли на этот. Так я ж тебе жду. А де ти? А, зрозумів.
Це заліп. Єбать, я в неї вистрілив, а вона така. О, малий уже з тої програми вивів собі перву наклейку. Я йому вчора чи позавчора прогу показав. З якої програми, яку наклейку? Ну, то ж обізяна. А. Я в неї не заходжу. Блядь, далеко йти, сука. Опа, гніздо. Блін, это я потеряв. Блін, а чо я перегружу? А, ну да, всяке сміття з собою носить. Бать, в нього живіт бурчить, це піздець. Заворот кишок. Опа. Гніздо. Кролик. Та куди ти тікаєш? Цікаво, якщо я завалив кролика, зомбачка буде кролика хавати? Ну я коли курку так завалив, вона хавала курку. Да? Мгм. До речі, можливо Насчет це, кролика? це пояснює, чого вони так довго живими залишились, якщо людей нема, наприклад. Вони, кстати, так друг друга жруть. А, це я теж бачу. А ну зачекай трохи, я тут поналаштовую, а то в мене тут дуже ярко. Світло просто вимкнулось в кімнаті і тепер дуже. Текс. Блядь, ти що там, Еверест покоряєш? Походу. Я вже захекався, маю 4 перегрузи. О, я собі уміння по поводу лічення прокачав, і у мене тепер чувак ослаблений. Ти, блядь, прокачав, но ослаблений. Ну, називається так навик. Тут є слабе здоров'я, хилий, нездоровий, ослаблений, виносливий, очень здоровий, А, крепкий здоров'я, все, я понял. живучий. Типу, Вот рівень це здоров'я. Я зрозумів. Ага, і крайне невероятная стойкость. Та що ж ви якісь діряві, блін. Сквозь стріли пролітають. Все здохло, О, все, я прийшов. а я ще ні. Має по дорозі зомбаки та гора. За горою. Та я вже поняв. Біжу. Ой, поруч ще зомбаки, блядь, ходять. Якщо б з них ще лут падав кожен раз. До речі, в перших хорошо. версіях, ну як, не прям в перших. Коли я востаннє прям тоді грав, ще не на своєму компі, було так, що можна було кожного зомбака облутати. У нас плівун. Йоле. Молоко. У мене поки що байкер. Ілі це просто жирний. Ні-ні-ні. Лучше, якщо він зелененьким посвічується, то це плівун. Ні, без зелененького, просто в воєнній формі. А, ну це Блядь, просто і байкер ще тут вдобавок. жардос. А Ну у то нього просто одрижка, жардос. одрижка стрімна. Ага, бачу тебе. Чи ж якась у них фізика хуйова. Я в зомбаря вистрілив, він вмісто того, щоб назад одійти, він вперед підбігав, так поняв? На полусогнутих. Хіба він типу мощний. Дивися, то ще говно полізе з нього. Все, завалили. Фу, Там ще диви, один що у мене на прикол. хвості був. Диви, і какашка ще намальована в нього на кармані. Фу, блядь, він обосрався, походу. Єбать, ще смайлики з какашкою. О, їбать, він у мене прям сильно їсти захотів тепер. А сире м'ясо їсть? У мене є банка з хавкою, на. Ага. У мене 2 банки з водою є. Ну, я поки що воду не хочу.
Я не знаю, де там треба копати, бо мене не відмітило. Ой-ой-ой. Нам головне не закопуватися. Угу. Бо О, тоді, критичний якщо збій зомбаки відбувся. набігають. Копай, Куди? короче, в сторону, де я стою. Ось тут. Прикривай поки що. Угу. Вже якийсь Су-57. Су-35 і 25 вже все, отлітались, наверное. Що? Та це Юлі кажу. Ага. Слухай, а ти що, колодязь копає чи що? Я не знаю. Я хочу сейчас прокопать по периметру, а потом просто до центра сужаться. Оп. Тихо. За деревом. Привет. Та й ось. їх декілька. Я цього правого, а ти лівого. Все. Ще й башка вона тіліпається. Буду червячком дальше подрабатывать. Ти знаєш, мені напоминає так, як на срочки. Срочник копає, а командири стоять дивляться. Слухай ты, командир. Сейчас впадешь оттуда. Та не впаду, чому мені падать. Мені здається, що ти издеваешься насчет периметра. Давай хоча б ні. границі обозначить, бо я ж не бачу, де вона. Границя ось, дивись. Показую тобі. Ось. За деревом, ось вона. Я прям по полоски біжу. Ага, зрозумів. Десь тут, в центрі. Да. І це ж вона не граничиться 3 блоками. Я помню, сокровище Ну да. копав где-то на 5-7. Десь так було. Не, я на 4 блоках. Я помню, щось даже раз психанув, включив творчий режим, це я тоді в соло гуляв. І такий, да блять, скільки можна копати нахуй, я нервно. Опа, камінь. Типу. Скільки можна копати? Мов, так, сяк. В итоге, що? Включив творчество і під землю провалився. Нашов. Єлі-єлі. Там ще, блін, понімаєш, коли творчий режим врубив, уже темень була, ніч конкретно. Я ледве що бачив. Ти там що, сиреш? Та ні, я з'їв цього, блядь, кукурузі 2 штуки. М. О, приближайтесь к сокровищу, пише. Ну, це буде ще довго, навірно. Не факт. Я то його не бачу. Це завдання. Якщо б мені писало, де що, ну явно там, де камінь, ну поки що я не впевнений, що буде. Скоріше за все там, де земля. Так, границя вже обозначилась отут тепер. Не бачу, я закопаний. Ось отак. Споки допоки. Уже дерево не займає уже, да? Алло. Тере м'ясо буду їбашить. Дерево вже не займає територія ця. Займає. Прям по дереву тепер. Рівно по О, дереву. сука! М. Заебуть нас копать, конечно. Ну це ж таке. Щоб, сука, вона того стоїла. М. Да, я так 2 сокровища знайшов в одиночному режимі. І це був піздець, я довго копав. Цілу ніч копав. Прям до утра. Ну, в ігрі до утра. Та я зрозумів. Ще й зомбарей відбивався, це був піздець. Це було весело, мабуть. Прям піздець як весело. А Особливо сирен нас весело. допомагає, він вроді їсть.
Ну я там дуже багато чого начитався, що в мене і коп'є було 5-го уровня, і топор, і все, коротше, 5-го уровня було. Угу. У мене навіть автомат, помню, був 5-го уровня. Ну це я чисто знайшов. Нам головне зараз почергово це верстак створити. А для верстака, як я пам'ятаю, треба гаечний ключ, ну і інші ресурси. А в тебе вже відкритий цей навик? Це треба дивитись. Ну, я думаю, просто- верстак вроді би можна без рецепта. Це просто дуже... Ні, там верстак треба з рецептом. Ну, я маю на увазі, що без навика, Що, з навиком він закритий? да? Угу, на ньому замок стоїть. Раніше був відкритий. А я щас гляну. Подивись у себе, може в тебе відкритий вже. Кузницю я вже... Не, я ще кузницю не можу. Просто на Ебать! верстаки... То есть А. сначала кузница, а потом верстак? Ух ти ж, блядь. А Тяжко. було раніше просто ось кузницю. Ой, верстак скрафтив, потім кузницю накрафтив і погнали. Іба ти там ригаєш. Мені надо Та води продвинутое этот проектирование и Єбать. взлом отмычкой. Чуєш? Хотів спитати, а в одиночному режимі є торговець? В усіх режимах є торговець. А де ж його знайти, сука? А в тебе ж по квесту, если ты будешь выполнять эти первоочередные квесты, последнее задание будет иди до торгаша. Если ты Нихуя. уже хоть раз у торгаша был, то він в тебе отмечается лавочкой на карте. Так от іменно я всю карту оббігав, його не знайшов. Ты ну, карту не всю карту прям. смотрел? У мене, ну що, карту, на карті не показується, де він є. Показывается. Я могу с Не, тобой у мене поспорить. Я ж не проходив ці, блядь, яких. А надо, серый, блин, ну, серьезно. Так ну, блядь, создайте спальник, він у мене є, создайте топор, він у мене є. Нахуя мені создавати по несколько раз? Тупорилі розробники хуйню придумали. Квести надо почергово виконувати. І так би ти б уже давно у того торгаша був ще з самого начала ігри. Я тебе і кажу. О, зона зузилась. Ого, вона прям, ти прям на полоски стоїш. А де? Это? Бля, я щас насру тут. Ось полоска, ось. Ось вона йде. Угу. Понял. Короче, з'їм всі 4 куска м'яса, які в мене осталися, блядь. Обосрусь по повній програмі. Та він уже не хоче. О, опять. 30%. Не хочу. Тільки пропало. Яйця не буду трогати. Так яйця наоборот вони... А, ні, їх лучше не трогати. Лучше ти потім омлет з м'ясом зробиш. Не, бекон з этим. З яичницей. Ну, ти поняв мене. Воно гораздо лучше повишає одразу здоров'я, стаміну. Чуєш, що кажу? Жалко, що нельзя з соло режиму перенести вещи в кооператив. Було б прикольно, да? У мене там дохера всього є. Так нечесно просто. Ну, інтересно зато було б. Це те саме, що прийти на все готове просто і все. Єбать, ти там що, ще один бункер строїш? Да. Я просто вже не бачу, куди я копаю. Я тут кротом з... А, я прям під дерево копаю, поняв. Моя чуйка, що, мабуть, біля дерева буде той сундук їбучий. Може бути, ну не факт. Про кого я зараз буду правий?
Буде класно. А хтось лівий. Блядь, і жажду хоче, блядь. І хуяжду, блядь, все хоче він у мене, заїбав. Ку-ку. А я вже видихся. Опа. Зузилась зона. В яку сторону? А ну пробіжись по контуру. Угу, десь тут, а. Отут. Наверно. Це вона тільки зузилася, нам ще в глибочину, наверное, треба буде. Блядь, сука, можеш здохнути. Нахуя. Та він, блядь, їсти не хотітиме і виносливості буде більше. Подумаєш, посрай трохи. Так я не можу копати, у мене 50 виносливості. Була. О, в тебе живіт забурчав. Це моя срачка. Така ж сама херня, 24%. Ровно 24 у мене. Уже 23,9. У мене 24,6. Блядь, ёбаний петух, сука, зарив нахуй. Слухай, де зона? Ой, знаю. На. Десь є, давай копать. Ти колись вмирав від того, що тебе земля О. придавлює? Повишення уровня. Я кажу, тебе хоч раз земля придавлювала. Нет. А воно не работає на це. Менше копать. Вроде так. Пизда. Чуєш, а ти мене вбити не хочеш, ні? Так не, мені надо отсоединиться, подожди. А, все, давай, ебаш. Ще раз. Буду я ще стріли переводити. Все. Заебись, сейчас. Ну потому что у меня выносливости. Куда нахуй? Ты что, охуел, блядь, остав мені моє. Заебал, нахуй ты трогаешь. Ну пиздец, блядь, як з тобою можна іграти, якщо ти все пиздиш? Не все. Що ти забрав? Не знаю. Йобаний пісюк стріли забрав, нахуя? Ти уверен, що я стріли Чому? забрав? А що ти забрав в мене? А Патрон? я тобі не скажу. Це станеться моєю загадкою. Ой. Ага, а що ти в мене тут забрав? Так. Пір'я забрав. Хуй ти вгадав. Ні. Кості забрав. Ти ніхуя не забрав. М'ясо? В том-то і дело, що почти ніхуя. Так, в тебе теж ніхуя нема. 1-1. То нахуй, ну сюда. Так, приглашай. Ти охуєл 6 хп оставив? Ну тепер сам відбивайся від них. Якраз перед прийняттям.
зона зузилась. Короче, в нас остався периметр ось цей. Я так. Та ёбаний пісюн. Півгорода перекопаєш, щоб знайти той єбучий этот патрон чисто один. Ну да, як в анекдоті. Каже, ма, я тобі не розкажу, бо каже, мінти щас приїдуть, весь город Я перекопають. нашов. Каже. Ще каже, і мені срока добавлю. Я нашов, харе копать. І що там? Ломаем. Отмычки закончились. Еба, 5000 нахуй. Та вдвох це не так тяжело. Ну да, в принципе. Да, я без отмичок так їбашив, блядь. Нічого, ресурси на відновлення інструмента є, тому можна і бачити. Тупо кнопку зажав і сидиш просто До собі речі, я ждеш. майже забув про цей анекдот. Мгм. Стосовно того, що, типу, там чи зброя закопана в огороді, типу, вони перепахали все їм. Просто Да, так. да, каже. Уїхали, каже, злі. О, ще. Ну, диви, вже 2000 осталось, хуйня. Ну, ми промокли. Понятно, дощ іде. Потемнішало, що того й дощ пішов. Та я сразу поняв, що потемнішало неспроста. Бо тільки 5, без 10,5. Ну, так. У мене ще 1,5 години є. Пока, блядь, викопаєш залупу. Щоб там, блядь, був мільйон нахуй фішек. Та да. Хуйня тут попадеться, я тобі кажу. Та я знаю. Надо кучу книжек там. Маю надію, що там книжки будуть. Вряд ли. Що то зі зброєю? Що там? Да, зброя. Я брати не буду. Бери, підбирай. О, гільзи на патрони. І порох. Це, кстати, коли создаси верстак, можна буде создавати патрони. Да, я знаю. Порох мы и сами сможем этот уголь и селитра и все. Ну що, пішли торгашу Ну, здаватися. Пішли. А, я это видохся. Подожди, в мене ще якесь Слухай. завдання показує. А ти не хочеш щось забрати? Наприклад, 30 пір'я, яке знайшов. Давай. Тобі воно точно пригодиться. Покатилась, блядь. Гівно. Сейчас сразу і создам. О, побіжав. Якраз перегруза нема. Рондондон. Через гори, через ліс. Я сломаю кучу ног. Ну тут ж таке реально. О, мусорка. Да. Блядь, пиздец, по мусоркам шаришься. Я ебу. Дожились, блядь. О, гнездо. Блін. Тебе, мабуть, деталізація міра близько стоїть. Можливо. Що коли ти пробігаєш, воно якраз прогружати починає. Ну воно ж то, коли перший раз. Сука. А, да, я замітив. Нічого, я кучу мусора знайшов. І Видався. ще аспірія за тобою знайшов. Зомбачка. А я кулаками запіздячу. Давай, герой убийца. Кстати, ти кажеш кулаками, можна було кожен ремні якраз брати. Одівати на руки. Єбать, ще темніше стало. Та ні, ніхуя. Так само і осталось. Там воно временно потемніло. Ось, блядь, тепер я пропускаєш піздець.
Та я вон гніздо теж зліва побачив. Мусор пропустив. Тут ось метал є. Якщо ти про руду металеву, то я її не чіпаю. Ні. Мусор маєш на увазі, а ну це ж... Мусор, да. Так. У мене вже 100... Скільки? 150 плюс 16. 166 у мене стріл і зараз буде плюс 5. Ага, пір'я знайшов. Плюс 5, може зараз ще буде плюс 5. Ніхуя немає. Так, я до торгаша. Ну, дальність видимості вроді би середня стоїть. Ну хуй зна. Дальність предела до обнаружения стояла 50%, поставив 75%, може так? Буду. Дальність прорисовки тіней. Висока стоїть. А то що ти казав, дальність іще чогось? Чуть-чуть Дальність ниже там. видимості. А я дальність видимості, кроме середньої, не можу поміняти. Там у мене таке саме. У мене тільки дальність тіней і все. В каналізації гнилье валяється. Так, я вже почти у торгаша. Там зомбак стоїть. Чекаю, Е. кому в'їбать. Та я, блядь, злякався, чи то ти, чи то зомбак біжить. Ну да. Затикали. Угу. Ти куди? Так тут А, же там ж теж двері. ворота. Да. А. Та я відкриття ставлю, нахуй їх закривати. Піздюк. At least wipe that shit off your boots before you come into my Так. shop. live hero, and now he How about wants to I be empty? Дивися, мені дають 10 води, потім техноманьяк, 10 бомб, модифікація бронірованої Що сумка дає і патрони. техноманьяк? А ну. Ловушки? Техноманьяк. Модификация оглушающий репульсор. Это модификация для оглушающего жезла, позволяет разбрасывать зомби ударами электричества. Короче, нет. Що ще? Вода 10 штук. Що ще? Бомба 10 штук. Модификация бронированная сумка и патроны для дробовика 60 штук. Вода. Я воду беру, Да, я теж так вважаю. тому що з водою у нас трабли. Да, є таке. Тим Так паче що? у тебе, який сьорбає, а потім сре. У мене 500 фішок. Блін, а я фішки не брав з собою, там 400 фішок на базі. Що в нього купить? Фільтр для води. Та там надо 2000. 50. Угу. До речі, фільтр було б чудово, я б надстройку зробив би над нашою халабудою і ще одну поставив би этот. Сліток сталі. Нам потрібен буде для крафта ну, этого. Ну, понятно. Книжки, Короче. до речі, зачекай. Ти скажу, якщо є можливість купити книжки, я скажу які. Є по 300 штук і одна стоїть аж 1500 і друга 1500. Книжка або продвинутое проектирование, або взлом отмычкой. Нема, тут є южне фермерство, є еженедельник домашньої готовки, Ладно, Привет. дай я зайду. мастер на всі руки. You cheap son of a bitch. Сам ты, Ты чё? санова бич, блядь. Gonna have to now that you did it. Модифика... Есть витамин... О, не, витамины, конечно. Есть вода, витамины. Модификация охотник. Урон по всем животным. А ну ще секунду.
Угу. Да. М. Що, роботу якусь візьмемо у нього? Да, ну тільки давай спочатку якусь книжечку куплю все-таки. Да, вивчу. Мастер на всі руки. Вибираю Ремонт. очистить. Слухай, I've Очистить. got work if you don't Що learn очистить? advice Та щось там очистить від зомбі. before you come to a job interview. я сейчас всяке лохміття попродаю йому. Это, есть надульник на этот, Shit, на man, I дробаш. treat А ну, you that good, слухай, and you don't even може ти мені fucking скинеш hit me. фішки? Дякую. Я теж воду, до речі, взяв. Почув? Угу. Це хорошо, у нас 20 води тепер є. Це охуєнно, я б сказав. Тепер ми О. можемо і варити картоплю. Чуєш, у нас дохуя латуні, вона нам по суті не треба, її можна продати. Подожди. Я не впевнений, що вона нам не треба. Так, а з неї нічого не скрафтиш, це ж латунь. Ну як, гільзи можна скрафтити. Ну дивися, коли ти нажимаєш на неї, тут тільки вибросить є. Cha-ching! Ти потім Thanks, кузницю як buddy. зробиш, ти потім вспомниш про те, що я казав. Ну хуй знає. Так, я тепер молоток гвоздодюр можу зробити. Металевий, походу. Ну що, квест взяв? Да? Тільки ти ж бачиш, що вже темноватенько. Так дощ на вулиці. А час який? 7 часов. А може підемо на хату, вигрузимося, а? Чи- Пішли. Да, пішли, мабуть, Пішли. а після того вже підемо этот. Да, і блядь. спасибо тобі за мої 18 хп. Ти казав 5. Ну, 18 уже. До речі, я щас это наготовлю хавчик, так що відхилися, не парся. А Так їсти кстати, він у мене не хоче. кстати, очистить область в сторону нашої хати. Ну да, ось Єбать. вона якраз я до неї біжу. Тільки давай лучше спочатку на хату, а потім області до торгаша підемо. Угу. А, це ця хата там, де ми під фундамент копали. Ну, давай, чекай трошки. Я додому біжу. Ага, от я про це. Пішли на хату. Home sweet home. Забавно, що факела висять в воздухе. Хм. До речі, там, наверное, і вода собралась уже одна. Дві даже, Ну, да. прикинь, пока дощ іде, ускорилась. Крутяк. Да. Блять, так їбало, конечно. Що я можу? Слухай, яйця є? Так я вже положив. Ага, зрозумів. Я якраз готовку поставлю. Ох, ніхуя себе, аж 12 порцій бекона. Хм. О, я кукурузный хлеб могу создать. А ну. Реально? Ба, не зря читал. Блять. Что таке? Нажав не на ту кнопку, скинув все медикаменти. Блин. Ну ты аккуратней. Та поняв. Чуєш, а що в нас в медикаментах їда робить? То не їда, Це- то на антибіотики переводить можна буде. Сендвічі за срамом. Ох і сендвічі, блять. Стиди срам. Сука.
Слухай, грязну воду не скидував, ні? В мене її нема. Ага, в мене дві. Я поставив вариться. Фішки закинув. Коротше, фішки справа в самому верхнім. Я побачив. А гільзи куди слажувати? Гільзи. Імеєш в виду прям гільзи? Прям гільзи. Коротше, там де патрони. Туди буду Ва, слажувати. Впевнений? Ну да, ну це ж все одно часть патрона. Все одно їх создавати будемо Та колись. ну ні, патрони там патрони. Я пам'ятаю, десь тут недалеко вже складував. Ось, другий угол ось оцей, біля фішок. Ага. Слева сразу, верхній ящик. Ой, Ей! Не ламай. я підчинив. Поняв де? Ні, не той. Ось, в цьому ряду верхній ящик. Самий. Ага. Да. Тільки я гільз не бачу, латунь бачу. Ну так тут і патрони лежать. В смислі? Ну, тут типа ці. патрони І лежать? іменно пулі. А, да, добре, сюди. А порох теж там чи ні? Да. Модификации и части оружия. Вторые верхний слева. Угу. Ой. Ти там щось готовиш чи що? Ні, я туди дров добавив. Так хватає. Ну, в принципі, лишнім не буде. Так, один хуй уже вечір, я піду, може щось порубаю. А, так ще видно, можна піти зачистити. Да, пошли. Сейчас я тільки клей скину. І этот, не хочеш експу захавати? М-м. Так Бутилочки. їй мало, хулі там. А куди, Ну, куди я клей складував? Вона жажду утоляє, ні? Не. Блять, Хуёво. де клей нахуй? Согласен. Та де клей, блін? Було ж чимало. Може ти його не перегружав? Та ні, вже ж. Вроде. Ладно, сейчас прочекаю. Може щось не добрав. Та вроде все ж брав. Тут галяк. Сюди землю скину, да. Галяк. Ну вже ти, щоб начать. Зачекайте, будь ласка, абонент. Імпотент. Нет. Клей. Ну Давай, закину, я пока значит, сюда клей, туда. Дерева порубаю. Бежу. А, нет, не бежу. Надо ж там костер горить. Закину він дров. Я отсюда дрова вытащу. Положу в ящик с хавкой. Не будем переводить дрова. Хай там сотка догорає. Зрубав стовп і поняв прикол. І він, короче, розлетівся на кусочки, як падав. Прикольно. Єбать, це прикольно. Так що ми, коли експеримент проведемо? Да хоть зараз. Хоча темніє, а я якось не хочу бігати по місту. Ну, в принципі. В тебе ти ще є? на той експеримент час 20 залишилось. Угу. Реального часу. Угу. Щоб організував. Іди сюди, прикол покажу. На тракторі зараз їхати будеш. Будеш Петя Ні-ні-ні. тракторист. Ні. О, мусор Іди сюди. так. Ось іди сюди. Я чую, зараз сигналка заработає. Ні, сигналки не буде. Я те. Ось підійди, дивись на стовп. Да, Ти прикольно. поняв? Да. Пішли. Щас я це ще дерево Єбать, зрубаю. точняк, ми ж тут рили нахуй. Ну да. Сейчас прикол скаже копайте нахуй. Ні, там очистить від зомбі. А як активацію виконати? Щас, подожди. Мене каже Мені надо на- тобі, типу, Ну да. активувати.
Ой, хорошо. 125 выносливости. Ебал. Ты понял? Ты понял? Земля пофиксилась. Ого, і потемніло, дивись сразу. Блять. Ты что, потемнело? не Очистить область, оставаться Заходь внутри. сюда, заходь сюда. Заходь, заходь. Да, давай піднімемось. Хе-хей, підараси. Тихо ты. Тут аж О, обновились факел эти книжки. Сміття, Дай подожди. пройду. Дай сміття уберу. Книжка. А ти на шивке не ходиш? Там он... Нет. От сейчас познаєш дзен. А вони ще й бігають. Єбать! У мене хп хуйня. Рекомендовано 9 хп, пиздец. ходити тихенько. Опа! Привет, строитель. Как дела? Слухай, тут коробок слева. Ага. Пір'ячко. Ти вже спустився чи що? О, сральну воду бере. Ні, там не вода, там бумаги. Слева. Фаєрмен. Стой, не відкривай, не відкривай. Да-да-да-да-да-да. Тільки не маш, не маш. Єбать, 1 хп ставив мені підер. Це ще не все. Мені здається, ти ще доживеш до того моменту, що прийдеться тобі бігти до рюкзака. О, на, читай про хавку. А ну. То є добре. А. Ебать, откуда? Сука! Єбать, так Пиздец. отлетів! Откуда він взявся, блядь? Його ж не Із було. шифонєра, блін, із шифонєра. Так він даже не заричав, понімаєш? Там-то і ловушка. Це Єба. ти, блядь, винуватий. Так в'єбав в морду, ти такий гоп на спину упав. Так тому що я даже, блядь, не поняв, де він є. Я його тільки почув, що топає щось. Я думав, А, це ти. ні, він із туалета прийшов. Посрав і прийшов. Він тепер молить у тобі. Що робить? Тут вообще-то... А, понял. Що? Я думав тут відкрито. Хотів сказати, ти... Бовдур. Опа. Встав один. Не просто встав, а ще й побіжав. Так книжний шкаф пропустив. Що, шкаф? Угу. Ще книжки. Я тепер автомати з труби 4-ї якості можу робити. Кого? Автомат із труби 4-ї якості. Кстати, а дубінку ж тут я знаходив в ігрі. Ой-ой-ой. О. Чап. Я... Фаєрмен. Я не бачу ніхуя. Конечно, ти факел тут скинув. Біжу до тебе. Пишу. Все, бачиш, все? Чудово, очі Да. з'явились. Да. Єбать, а що так багато його рубати надо? Зачекай. Може ти факел під... А, ти спеціально поставив. Ну да, щоб бідніше було. Зрозумів.
Решив поменше їбаш. Ну да. І що там? Та ніхуя, там лікарство, адреналін. А, то є добре. Ахуєнно. Оце отак, з таким я зіткнувся не вперше. Таке вже було. Короче, Який я із що нашов? сейфами. Я нашел болеутоляющее, адреналин, бумагу и все. Медикаменти, перший уровень. Я можу аптечку создавати, походу. Круто. Тепер да. Прям охуєнно, я б сказав. Хотя, а ну сейчас гляну, що я создавати. А у мене 250, ой, 200 стрел. Да, я можу якийсь Fort Bites, ну це тільки в хімлабораторії можу создавати. Надо гниле м'ясо, пиво, пакет крові. А що воно дає, тільки я, блядь, не пойму. Оце б інформацію, блядь, почитати. Fort Bites якийсь. Надо би. Що, двері ламаємо? Подожди, я не можу понять, чи вони на вулицю ведуть? Ні, вони в комнату ведуть. Зрозуміло. Ми нібито навіть іншим способом туди потрапляли, ні? Через ключ. Можливо. Я ключом другі двері відкрив, вони тепер не закриваються. Ззаді нас. Заїбісь. Дуже На дуже безпечно. Ну да. До речі, якщо ми вже лутали цю хату, а там, блять, на вулицю виход, алло. Ні? Нет. А, ми тут були. Ти понял? Сука. Єбать ти, Серега. Чуєш, так ми походу очистили. Надо йти, Ну, мабуть, до а торговця. он же ж пише вернуться к торговцу. І- Да, а в мене ніхуя не пише. Да, хіба. Чуєш, надо побільше таких задань брати. У мене легенькі, хулі. Блін, був вдома, а это, фішки не взяв. Треба було фішки захопити. Дивись, прикинь, сейчас этот зомбак з жовтими глазами прибіжить. Такий сильний. Та ну його на. Опа, справа біжить. Я съебаю. Змея ще справа. Пошла нахуй. Ага. Підарас. Ну, Ні. пішли додому. Да, тільки щас я зміючку завалю. Настав мой час. Рубати дерева. Блін, точняк. Тільки зомбака поруч нема. Та убилась тільки що. Так я з приводу того, що деревом привалило. Угу. Слухай, А, да, ні, ну, Слухай, а ти не хочеш на елеватор спробувати залізти? де він? А, он зліва. Так я там був. На горі? Подожди, де ти є? Де у нас кукурузне тут було? Де ти? Ти що не бачиш, де я? Ку-ку. Я на вулиці. Та все, побачив. Я скажу, що я в одиночному режимі тут був. Тут, два черепа. Ну, тут ніхуя толкового я не знайшов. Ну, може ти у себе там нічого толкового не знайшов. Ну давай попробуємо, похуй. Все одно час плине. Тільки яким чином ми туди. А, ебать. Понял. Тут лестница, оказывается, есть. А я на тебе заліз, як это, як Маріо. Прикол, сейчас там кучу зомбаков. Сейчас, блядь, накаркаю, дебил. Опа, оце так спуск вентиляції. Ну шо, Та хоч би що. та стрімна якась. Так, звісно, вони ночі бистрі.
Це не були ті, що по стінам лазять, ні? Та ні, поки. Тут я щось включив. Сигналку. Да, ніхуя тут цікавого нема. Опа. До речі, Ну, я на... тут мусор у силосах. Йобаний, що там обламалось? Та я. Хребет сломав собі. Що ти там робиш, блін? Шкідник. Привет. Тут нема нікого. А, типу, криша обламалась. Угу. О, тут можна в бочки спуститися. А я це вже і роблю. До речі, я тут знайшов этот. Можна. Да, якраз де ти блоки поставив, там вон патрони валяються, чув, медикаменти. Угу. Лутаю. Тихо, О. там знизу зомбі ходять. Книжечки. Гид лучно-арбалетному оружию. Конструктивное усиление, что это? Оружие ближнего боя, инструменты приходят в негодность 25% менее. А ну починить. И возможно модификация. Я как раз вот и поставлю. Єбать, їх тут аж штук 6. Тікай звідти. 7, Серый. 8, 9. Серый, блин! Я на шифті, а на цьому, на контрол. Понял. Щось. Если Іду що, до тебе. до побачення. Я то й не Ага. знаю. Да. Я вже залутав тут це, це вже немає сенсу. Так їбать. Я погнав додому, короче. Ну, я залутав тільки одну бочку. Да похуй, я додому, блядь, ну і нахуй цю бочку. Єбать, тут бетон даже обвалюється, чув? Ти дивися, бо вони там щас тебе захухукають. Ай-яй-яй! А там это, строитель і сумка валяється. Давай, я пока дерева рубать, мені похуй. Ебать, вообще тьма тьмуща. 3 стріли, Що так блядь, рі- живучий піздець. Ти замітив, як потемніло? А, дощ пішов, ясно. Єбать, як в жопі негра. Бля, я щас пизданусь, ноги сломаю. Та ні, так би вижив. О, бинт лечебный. Ще було стрьомно. А, П'ятницю. воно як. В п'ятницю в тебе які плани? А що ти хочеш? Ні, не думаю, що те, що на прошлій неділі наверстати чи в п'ятницю. Що ти маєш на увазі? Про Севендейку. А, ну, побачимо. Плани на п'ятницю, може робота, блін. Ні, так то понятно, а вечором? Ну вечором. Давай доживу до п'ятниці. Те, що я не Доживи. зможу. О, Побачив я в тебе на стрімі, що в тебе було з вікнами. ну, Так що. поняв. В тебе типа тінь віддаляється, да, від вікон? Ну то не тінь, то скло. Ну поняв. Знаєш, не найобував все-таки. Ні, я поняв, ну просто у мене не було такого. Ну, я зрозумів. Ну, може, має там якісь трабли. Так ну, і у мене такі трабли були. Ну, типа, тільки з деревом. Блять. Іди нахуй. Я вроде бы с тобой нормально общаюсь. Та я зомбі. Де, блять, в пісюн розножиком тикнув, він здох. Ебать тут толпа, нахуй. Я не знаю, як я отсюда уходить буду.
А я тобі казав, що я даю по сьомам, тому що їх багато. Я можу тут просто до ранку чилить. Так, стоп. Или просто стрелами отъебашивать по одному. Чую звуки. Темнота, блядь! Що, Ёбаный в рот. напали? Заперта Напали? дверь, нахуй! Ай! Пали, нахуй! Горить вы живьем вместе со мной, пидоры. Ай! Що, Да під- дай! Дай я! підпалив себе? Дай я! Давай, нахуй! Що там? Сдохну сейчас. Ага. Понял, спустився на них, там один спав і, блять, хуй пойми откуда, може за вентиляційною шахтою якраз сидів підар. Ой, а якщо зараз з рюкзаком, це я, блять, на вулиці заспавнюсь. Серед Ну степу широкого, блін. Як лошара. А, я повісив модифікацію на коп'є, покрасив коп'є в красний. Ебать, тут сетка, бігає толпа, мені пизда. Походу, я сейчас попробую. Ще мимо бігай, дебіла кусок. Пригай. Ох! Не перепригуй, блін. Оп. А дальше хуй пойми куда. Хай бетон ламають. Даже стріл нема, все, розрядився. Так ти рубани дерево, короче, сделай блоки. О, кстати, маєш блоки є. Оце ти мені напомнив. Блін, а я не мог поставити. А чого, з якого хуя? От сука. Сука. Збоку, значить, можу поставити. Ща вони там розберуть все. По кускам, блін. Кстати, а скільки в нас в сундуку дерева осталось? Мабуть, декілька. Ти! Сяч! Опа, олень. Олень я, блін. Який не замітив, що там підараси на кришу вирвались. Єсть. Там, мабуть, декілька тисяч є. Піздець. Ну і що то з ними робити? Все, у мене 20 м'яса, 2 жира і 6 шкур. А яєць. Ну я ж оленя вбив. Блін. Що ти это? На яйця оленя вбив. Не знаю. Оленя надо стрелять в глаз, щоб шкурку не испортить. Хіба? Ну да. Так же само і про білку. До побачення, фаєрмен, блін. Біжить, біжить. Та похуй мені на вас. Ви сюди все одно не запригнете. Дебіли. А я тут почилю пока. Погано, що Потом стріли всі з'їбались. будеш мені потім кричати, визволяй мене. Ай! Ах ти ж сука! Та йди нахуй! Добрався до тебе. Підарас! Запригнув на свого. Ага! Ага! Іди нахуй! Сука! Тебе аж... Ауч! Тебе ж- Да ви, бля, охуєли вообще! Пізда мені. Ран, Вася, ран. Ран, Вася, ран. Бля, моя чуть голос не сорвав. Та пізда, ссадины. Сосадины, блін. Ну, все, сиди там, мені подобається. А, дебіл, маєш коп'ю є, нахуй я факелом хуярю. Ага. Ну що, допригнула, дурочка. О, дощ закончився. Хоч уже не Хоч така дерева саркатень, блін. Блін, а як я заліз туди? А, точно, там же лестниця була. У мене, кстати, в лівому верхньому углу твої хп показує, оказується. Ти тільки Я замітив. не знав. Ні, я бачу твою надпись, але я не знав, що то хп твоє ще показує. Сейчас. Блін, Тут круги тільки- наматую.
Тут аж тільки ти у нас западліст, любитель мене підставить. З 9 хапами. Не тільки. Я ти отомстив за сигналку. Я за За яку, блядь? За прошлу стрільмушну. Так я ж теж винуватий був, блядь, я ж теж здох. То було весело. О, Ну нічого, мінус. прийдеш. Прийдеш Єбать, ти, прийдеш. єбать, тут Я, типов. я втіхаря відсоединюся і заїбашу тебе. Я почую, що ти відсоєдинишся, Да? якщо що. Буде поздно. Можливо. Та йди нахуй, ти! Кікбоксер, ну. Опа. І ще одного оленя бачу. Надо його заїбашить. Та ну нахуй. Бігуни всі. Які спортсмени, блядь, футболісти. Опачки. Блін, як вони туди потрапляють? Диви, біжить оленя їсти, підер. Нахуй пішов. Не Ой-ой-ой! бачу. Стрьомно. Ого, та він як. з красними глазами. Чи з жовтими. Жовтий небезпечний. Єбать! Мені походу сейчас пизда опять прийде. Ригуни єсть. А ні. Та йди нахуй. Як мені прикалує, що я по зомбакам пригаю. А мені щас пізда буде. Ти не один, ту-ту-ду-ту. Блядь, де калітка нахуй? А! Сука, біжу, не бачу ніхуя. Так, він мене поки не бачить. А! Сука. Да йдіть ви нахуй! По тобі не попасти нереально, блядь, друже. Ти жирний, сука. О, 1200 цього XP-шки дали. Та мені он... Ох! Пизда. Опять буде. Еле живу нахуй. Піду оленя залутаю. А я, наверное, сделаю по-умному, сука. Пережду все-таки. Як? О! Хоп! Я, короче, запригнув на хату. Вони сюди точно не запригли. Пошли вони нахуй, підараси. А прикол, вони ще з тебе наїбали і запригнули. Ні, тут криша така, що без лестниці. Я запригнув із блоків. Це хіба що, якщо вони на блоки залізуть. Що маловероятно. Хай де. Я до другого кутка піду, хай вони там ламають хату. А прикол, зараз это, розламають кріплення, я такий бам нахуй. Це буде І фіаско. умер. Да, це буде фіаско. Та ідіть нахуй, ви закумарили мене. Блядь, за жовтоглазого дали 1200 XP-шки. Нехуйово так. Сергій Батькович. Ні, помогти я вам не хочу. Сука. Я сам сівався оттуда. Блін, як не хватає мені цих коктейля Молотова. Вообще пісня була б щас. Я можу збігати. Ну а що, закинуть. Закидати їх Молотовим, це була б пісня щас. Блядь, зомбаря із-під тяжка вбив. Так це Однією 3,5 Да. увеличений урон. Чітко. Я ж кажу, мені якраз А, дали якраз хай это розламають в цю будівлю двері, а то входу немає якраз он. Чудово, я їх експлуатую. Вони мої тепер раби. Вони мене загнали сюди, я тут посиджу трошки, почилю. Ну ладно, щас я прийду уже, так і бить, Та поможу це ти тобі. що? Я посижу, подожду. Хай. Почилю трошки. Ну як хочеш, я буду далі, значить, дерева рубати. Угу. А то тут їх уже около 10 собралось. Вряд ли ти вивезеш. Та, вивезу. Не впевнений. То, щоб я не вивіз, ніхуя собі. А де твій молот, кстати, фірмовий? Кувалда, я її виложив.
Напоминаю тобі про неї. Щоб в мене інвентаря більше було. А, Місця. зрозумів. Так а ти на пояс повісь, кував до того і все. Не хочу. Щоб тіліпалася, об ногу билась потім. Так, а ось і наша хатинка. Угу. Так що, прийти та й помогти? Зараз. Ти Чекай, якщо додому прийдеш, ти напишу. вмреш, кажу тобі одразу. Сомніваюсь. Ну дивись, я попередив. Сейчас я в дом зайду, виложу вещи. Вилежу. Ну, виложу. Тим паче ти лоу хпш. А, это, прочекай костер. Угу. Прочекав. Ого. Ого. Поскладуй хавчик куди треба і водичку. Там же ж є, що складувати. Да, у нас 12 бекона, Мгм. 2 хліба і 2 водички. Да, тільки хліба буде більше, я потім ще більше поставлю. Тепер у нас готуватись. 17. 17 хліба у нас тепер. А, уже 17. Чудово. Ой, не хліба, води. Води. А, подожди. Хліба у нас 12. Ну, чудово. Просто воно так розділилося. Ти это, кнопочку у той ступеньки со стрелочкой Я нажми. знаю, нажав. Я знаю. Такий каже, прийду поможу, уже утро. Півгодини залишилось гри. Ну так я ж вилажую. Прийде, а тут я вже всіх перепіжу просто. Та ладно. Не видумуй. Я Де в нас випадково лікарство? упав. Лікарство у нас де? А, Ага, все. справа. Блять, блоки упали. А в мене тільки один блок залишився. Пизда мені. Опачки. О, ні. Біжу, помагаю. Блять, я металл разбираю или в тёлку пытаюсь попасти. Чи що, якщо Йобаний коктейль рот. підпалить і бігти з ним, він же ж не взорветься, не в руках. Та вроде бы не. Опа, змія у мене. Іде, підараска. Ну ладно, сібалась так сібалась. Ну, запрыгивай, блин. Ти Ёбаный. на криші. Ти Ні. на криші з одним черепом, ні? Чи де ти є? Я ну, ти по мапі бачиш, де я. Бачу. Я тут намагаюсь дати п'ятку тільки так. У вас недостаточно выносливости. Да вы гоните. Та йди нахуй, курва. Пизда мені. Утро. Опа. Из зомбака лут выпал. Хуяси. До побачення. Кевларовая лента. Патроны. Латунь. А ти де? А все, нема мене. А де ти хоч був? Де вони всі? Я йду до тебе. Ти якраз А, все. поруч. В епіцентрі событий. О! Привіт! Тю, я та думаю, як вони сюди заходили. Блять, їбать він кидає вообще коктейль під ноги собі. Долбойоб. Да, є таке. Я дебіл, в темряві не бачив, куди бігти. А тепер бачу. У нас тут шашлик.
То є добре. Хе-хе. Нарешті. О, Тепер я можу воювати далі. Але... Я тут йшов і прийшов. Тут були всякі велетні. і що ти, це з ними не міг справитися, йо-моє. Єбать, це ти прийшов зараз уже коли все спокійно, а ти ночі прибіжи сюди. Та Єбать. ні, я їбав. Отож, нехуй. Вийобується він зараз. Та зараз вони вже спокійні всі. Ти ночі побігай тут, а я побачу, як ти Окей. оце. Окей, договорились. Фух, блін. Ну, в принципі, можна сказати, що я зачистив з этими. Ну, мається на увазі оці бочки. Угу. Так. Ти де? А, пішли до торговця, ні? Или ще. А, ще 1,5 години. Ну, я поки деревця порубаю, поки там Мгм. торговця нема. Добре. У мене вже 2300 дров. Так що, Зрозумів. я зараз порубаю, создам там чуть-чуть шипів. Хто шипів? І змія. Зрозумів мій юмор. Опа, дерево, на нахуй. Ну, я тепер і їсти і пить хочу, заїбав він Я мене. пішов на хату. Виїбали мене ви всі щельки, хвата з мене. Ого, а що різко туман? Не Туман, знаю, це туман. небезпечно. А що в нас тут за спуск? Пуста коробка. Опа. Унитаз не облутанный до конца. Бильярд не хочешь погамать? Можна. Заходь. Я дерева рубаю ніколи, я зайнятой чоловік. Ти диви, який пісюк. Хто дерева руба, хто зомбаків. Я дровосек. Гамасек? Дрова. А. Видно, що ти некачественно лутав цю хату. Яку? Які я щас брешу, блін. Бачу Та я, може, і не мусорні лутав. ящики, це, мабуть, перша хата, яку ти вообще вчився лутати. Перші дні твої. Яка може вона заспавнилась просто і все. Та ні. Та-да. Тому що не все пусте, а так, фрагментами, які, ну, я тоді ще за тобою замічав. В перші дні. Мабуть. О, книжки. А, пусто. Хуйово. Хата така чималенька. Що в нас тут? Опа, буфет не тронуто. Гнилуха. Блін, обідно. Чпокали мене там, конечно. Третій поверх, що у нас тут? О. Опа, сходи. Горище. Опять гнилуха. Чуєш, нам надо лишні ящики з підвала поубирати нахуй. Нет, Да. вони ще заповняться. Я буду розфасовувати електрику отдельно. Блядь, я просто путаюсь. Нам надо просто було їду, допустим, справа поставити медикаменти, слева там. Привикнеш, серий. Привикнеш. Нет. Не привикну.
Знаешь, чей ответ? Що? Слова нет, чей ответ? Чий? Забыл? Угу. Пидор ответ. Ох, ніхуя себе. Так, долутал хату. Да. А ти що, воду так і не вилежав іще в інвентар? В смысле? Виложив? А чо так мало? Що маємо? Ти ж 10 получив. Так а, я ж там щось готував. А, я ж пірог готував. Ай ти, блядь. Нахуй хліб ти той пірог готовий. Кукурузний. Ну, бля, ти пробував хавать кукурузний хліб? Ні, у нас води і так нема, блядь. Піди он з калюжі попий, в тебе це чудово виходить. Тим паче, я потратив своїх 10 законних баночок води. На нас обох. А ти ще возмущаєшся. Конечно, возмущаюсь і буду возмущатися. Що це за хуйня? Ходи возмущається, от правильно, що за хуйня? Там 2 банки уже води на горі собралось. Две банки чистой воды. Сюда. Так, лейте. Вот так вот. Семена. Вот так вот. Піду похаваю, бо їсти він у мене хоче. Заїбав. Була. Так, а що ми... А, ні. Начав думати, що в мене так мало. Стріл. Не, ну кукурузный хлеб хоть утоляет жажду и не суши, кстати. И бонус, кстати, максимальной выносливости. Плюс 10 поинтів. А як він може утоляти жажду? Ну, еда. 10 Так це ж поінтів. хліб. Ну і що? Це ж їда. Ну така жажду, як він утоляти може. Ой! Голод. Сорян. А, Правильно ти все сказав. Я протупив трошки. Ти що, дерево наїбашив? та є трохи. Понял. Щас шипи создам. 51 штуку. Тьфу, блін, я думаю, чого моя латунь з собою тягає. Чуєш, а що ти дерево кинув там, де їда? В смысле? Не знаю, тут 328 дерева лежало. А, то я з этого достав. Куда ти його дів? Я із Забрав. дерева виложив із костра. Можеш покласти в костер. А нахуя ти його виложив? Ну, щоб поки ми шаримося на вулиці, типу, не згоріло просто так дерево. Так виключить, нажми і все.
Так я ж хотів, щоб воно і готовилося. Поняв. Певну кількість залишив, а певну убрав. Що, до торгаша пиздуємо? Щас дожариться. Да, щас підемо. Дожариться. Щас я Дві повилажу його з хвилинки. Ну, А я бентів у нас поки хватає. подивлюся. Стероїди виложу. Кевларова лента, куди її покласти? Сюди давай покладу. Не їбу, кажу одразу. О, Пишеться роздільно, ні? это компенсація урона. Оце форбайт, то що я зараз вмію готувати. Компенсація урона. Плюс 40%. То есть на 40% менше урона получатимеш. Плюс. За 6 на 6 минут. Ще 30 секунд. Ти наївся? Да. То є добре. Угу. А напився? Угу. Или ми потім нап'ємось? Як это... Я бутилочку випив. Ага. Ти, кстати, з криші забирав, ні? Да, 2. Я в принципі і скалюжи попить можу. Так, все. Воду сейчас закидываю в ящик, поднимаюсь. А, фишки всі возьму. Ага, Давай. хай буде. Юра є? Угу, подожди. У нас тут, бачиш, такий сильно проступок прохода остався. Слухай, ще 4 дня залишилось. Отож А в то. мене півгодини. Тут пропустив. 2. Де? Де? А, Отам справа одну. тут ще не дивився. Там. Ага. Ой. Ой. Ну, поки хватить, потім ще нарубаю. Опа, стоять. Все. Цей впиздив, блядь, без мене. Заебись. Блядь, він що, кури чи що така задишка в нього? Ну, КЗЗ. Що за КЗЗ? Написано. В армії це називається кімната зберігання зброї. Угу. Що, поп'єм? Та я б не проти. Ага, все п'ється. Щас мені даси теж попити. Угу. Та думаю попить пока можливість є. Багато пить не буду, до сотки нап'ю. На. Надо було пофіксить потом. А, ні, взять 6 рівня отой капюшон і все. Пофіксить його. Що-то зараз дощ буде. Попив? Може бути. Та щось Щас. буде, стопудов буде.
Ща я вам туман уже нахуй. Все. Капає, капає. Копає. Все, 300 єдиниць у мене є, забирай. Зараз. Ей, забирай. Все, у мене 300 єдиниць води. Упився так, що з тебе тече. Да-да-да, из ушей, блядь, везде. Везде тече. Ой, там походу великан. Ну, цей хуй жирний. Здоров. Що ти кричиш? Сзади, сзади. Ау! Я заражен. Запоздало щось він. Ти бачиш, як він пригнув запоздало? Угу. Два, 0,2%. Сука. Yeah, what do you want? А шо? Подожди. Ми ж задання йому виповнили, що за хуйня? Дай я попизжу, у мене задання. А, подожди, ну да. Some days I don't even Come know here, why I man. open the And door. I'll cut you. Congratulations. А Here's ну, your reward, комплект журналов sucker. с навыком по изготовлению, налобный фонарь, ну це у нас есть, или вода. Я Вода. тут, или 100 патронов 9 миллиметров. Вода. 9 мм у нас есть. Или комплект журналов изготовления. Вода. Окей. Пу-пу-пу-пу. Что у нас тут? Охотник, планета... О, Техно- закопані припаси. 559 метрів від нас. Чудово. О, кузнец Чи- свого а чи- часто. Это... Чи очистить від зомбі 311 метрів. На запад. I don't like От you, зомби. but maybe I'll change my... Don't just stand Всё, there, есть. cheap Супер. son of a bitch. Get the job Я сейчас done. куплю пару книжечек. Полезных для мене. Точнее, я бы сказал, для нас. Shit, Ну, man. почитаю I я. treat you that good, and you don't even fucking tip me. Ага. Ну что? Ух ты. Рабочая станция, я кузницу могу крафтить. Нормально, так крафти. Сейчас. Я могу создавать железную кирку. Второго качества. А, не, первого пока. Я сейчас гляну, что там у меня. Да. Нет. Че да? Вроде как да. Да ёбаный писюн. А, слухай, Ну, хоч. надо полено, Надо. кожа. Да я могу уже создавать кузницу. Будем перелопав. Чу. Може нахуй нам ще один квест виповним і будемо уже на железо переходити. Стріли? Чи що? На железо усе. На інструменти. Ну, якщо получится, то Ми можна. будем это лутать металлические руды и потом в кузнице переплавлять. Дрова понадобится капец, як я тобі говорив. Так у нас 6000 единиц дров. Мало. На Ну, переплавку ті- металла прийде дохуя. Дивися, а ті 6000 лучше не трогать, лучше нарубати ще. А ті хай в запасі лежать. Ну то один стак чисто.
Слухай, мені щось страшно. А, бібліотека, ні? Ні. Надо було ні-ні-ні, бібліотеку ще музей. почекати. Я, кстати, собі построю базу на криші книжного магазину. Охуєнно. Тільки вона не буде в тебе обновлятися. Потому що слишком близько. Чо? Обновлялася після 7-го дня. Да? Угу. Я вже на місці. Я з тебе доганяю. О, це ж цей, банк. Ні, не банк. Ніхуя. Ого, а що за підвал? Не поняв. Серый, я тут уже очищаю. Ага. Дощ прекратився. А, тю, я тут був. Єбать. Бігу к тебе! Та ні, ніхуя, він до сих пор іде. Я через кришу заліз. Через вентиляцію. Тобі лайфхак трошки. О, тут двоє. Все, я миссию активировал. Пизда, мені страшно. Заходь вгору. Ай-яй-яй! Серий, мені пизда буде тут. Давай через кришу по шурику. А як через кришу? Через кришу. А де тут? Тут нема входа через кришу. Есть. Я, на- де вже здання біг. Я на кришу заліз, потім в вентиляцію. Там слева, як ти йшов до мене, Та я хуй знаю. якраз в той стороні ти побіжав. Там чи лестница. Все. А, все. И я уже все почти. Бац. Ебать. До речі, я тестую тут области. Ну, интересно. Левел апнул. О. А я припаси з зомбаря. Не. О, так дивися, тут чай красний. Наручники, їда і патрони. Охуенно. А журнальчик. О, і в мене. Неудержимая стрільба. Тебе шлем нужен, не? Там в мене шапка. Ти задовбав там все лутать без мене, а? Ёб ты упал. Ха-ха. Через кришу, як ти казав. Я кажу не як ти, я говорю ёб ти. Громко дуже. Десь упав зомбі. Да. Є таке. Опа, оказывается тут двері відкриті. Ой! Подтягуйся. А! Ой! Сзади, ты чё, чувырла? Ай! Хуел. Минус нога. 2%, сука. Опять дождь. Ты ж эти вещи, что висят, тоже лутай. Та ну нахуй, серьезно? Я знаю. Опа. Ага, сумку прогибал слева. Та тут ящики. Я, опа, ключики нашел. Таки зря я их взял. Мабуть, все. А, сука, назад не закрывает. Модификация подрывник, нихуя себе. Епа. Опа. Хуя себе. На, кстати, чуешь?
Щас. На. О. На. Що там? Я тепер второго качества железные инструменты могу создавать. О, шлем. Я ж тобі його скинув. А як його починить? А в мене, Сука. наш же ж вроде валяється там шлем жовтого качества. Увеличивать на 20% урон по каменным конструкциям. Модификация подрывник. Прикольно хуйня. Банкомат заперт, требується отмичка. Ага. А, це той самий банкомат. О, я собі модифікацію їбану. Тепер у мене камні будуть набагато швидше ламатися. А де у нас бібліотека, не пам'ятаєш? Та ні. Хуйово. Якийсь Shamwood Foods. Надо книжки. Дохуя. Так, до торговця треба назад бігти. Да? Побежали. А я ще й загружений слегка. А я заражен слегка. У мене ще й вода є. І набивной капюшон. Чим набивав? А я не знаю. Курка, блін, стоямба. Чурка? Курка. Ага. Майже добіг. Батя вже тут облутав скільки всього. А, Куди я добіг? думаю, що я левел апнув, я ж это, дедушкиного еліксира попив. А, Той що 20% плюс. ти казав 20 XP дає. Процентов. А, 20%. Нормально. Так, ти два випив чи один? Один. Вторий твій лежить. О, кролика заїбашив. Єбаш його дальше. Я вже Потроши заїбашив. нахуй його. Може забрав. Возьми с него все, что он может дать. Не хочу. Вибачаюсь. Та ладно уже. Хуль там. Так. Well, you Okay, fucker. You Уголь. respect the shop rules, and we'll get along Слухай, just кстати. fine. А, топливо и ингредиент для пороха. Бля, я думаю, тут из всего, что предлагают, лучше уголь забрать. Как раз Нахуя? кузницу А. сейчас надыбаем. Так а чё ты кажешь дрова, если, блядь, там уголь можно использовать? Можно. Ну, дрова лучше берегти для чогось такого, ну. От, допустим, колія создавати там ті самі. Вона буде якось получше. Мамасіта, сеньоріта, іди сюди, блядь. Жиробасіна. Чап. Прям в глаз. А тепер в шоколадний. Все. Оу, можно наковальню купить. Скорость изготовления в кузнице 50% плюс. Бать, руку йому отбив, нахуй він здох. Прикань, гаечный ключ стоит 5 кусков. Don't let the door hit you on your way out. Чё? А нахуя? Нахуя він Для нужен? верстака. Проще самому А. скрафтить. Ну це треба трошки і почитати, звісно. Я пішов на хату. До речі, я буду скоро зав'язувати. Мене подожди, я за тобою. У мене Давай. виносливість. Дай я тобі скину трохи продуктів. Давай. Було б куди скидати, якщо чесно. Ну Що, скидай. достанемо? Та теж перегружений. Ну тільки на 2 ячейки.
А у нас... А, да, у нас есть зеленые таблетки. Сейчас приду, захаваюсь. Чтобы уже не А стыхать. нахуя? Зараженный. Поебал уступил. Нормально. І буває таке. Льоха удивляйся з цієї гри. Чим? Кажу, ну ти сам мені її посоветував, кажу, так що не надо. Ну, типа, така вона. Не повністю доработана там. Коротше, от того, що я там стрілою, коротше, відбив зомбаку голову, типу, поняв. Каже, як так? Каже, ножиком не одрубував, каже, а типу стрілою. Кажу, ну. А він дивився чи що? Чи де? Та як я і грав, як він до мене приходив. М. Ти що? Забув? Чим ти какаєш? Та забув. Так Тобі ти ж дать? п'єш. Дать. Напивайся, поки можеш. Бать ти лисий. Я тобі ще услугу зробив. Яку ще услугу? Починив чи що? Да, капюшон. Та надо було не його чинить. Я там 6 уровневий знаходив. У нас лежить. Ну розламаєш його, яка різниця. Да, кстати, это... На, тобі 6 уровневий надо? У нас есть. Так і в мене є. На. Ебать. Слухай. Що? Ебать, кстати, охуенно. Тепер у нас їх 2. Слухай, ще знав, як я шлем ще чинить. юбку нашел. Сопротивление при жаре. Хочешь по... диви. Ух, ніхуя ти соска. Кстати, у нас же ж там вроде бы модификацию можно создать этот. Кармашки у джинсы. Забирай. Я сейчас модификацию сниму с этого. И могу отдать. Блять, кажу, жалко, що шлем не чиниться. Метал, наверное, надо. А, ну да, в мене нема металу. Так металл у нас дома. Та я понял. Хуйово, що О, воно не пише, чу! чим його чинить. Чу, шоста ур... Ебать, я сюда налобный фонарик одену. А, хватає места? Там 3 места под этот модификацию. Аж 3. Понял, я думал за 2, а тут аж 3 прям. Охуенно. Таке. Майже модификація. А я модифікацію на топор поставив. А що там за модифікація? Плюс 25% цього рубання камней. Сильно. Груз. О, да. Ну, ми вже сьогодні його не заберемо. Хуйово. Ну, Курочка сюди. Так, пір'я. Пір'я. да, у нас есть капюшон 6 уровня, тільки той, що ти дав, він хоча б этот... Опа, опять тривога. Він хоча б Чо? целий. Угу. Така хулі, його ж і починить можна. Ти бач? Серий, я з фонариком тепер. Нормально, ніхуя собі. Я так хочу. А що це за модифікація лежить? Кепка журналіста. Це на шмотки модифікації. І нахуя вона. Футболку до броні не класти. Броньою я вважаю те, що ламається. Поняв? Так у тебе там капюшон лежить. Так, то ж бронь, алло. А, ну хуй Ну знає. воно ж ламається.
Хуй зна, ці ящики пусті, мене ж роздражають. Поки знайдеш, що там де лежить, це піздець. Ти просто ще не привик. Я вже вивчив, де що лежить. Ну так ти ж сортував, ти і привик. Пустий, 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 блядь. Тут, оказывается, ще деталі на броньку вроде бы есть. Ага. Так, семена у нас... Ага. Мука, кофейные зерна. Слухай, а что у нас песок в этих в семенах валяется? Да я їбу. Сильно. Він там і був. Цемент у нас есть. А куди цемент слажувати? А цемент Хуй. на первом этаже, там стройматериалы. Там пришли. Підари ламають. А, до Ебать, нас тут там... волна. Да, бачу. Нахуй отсюда. Хто вам розрішав сюди приходить? Вони нас вичислили. Коротше, я їх відлікаю, а ти по ним хуярь. Щоб вони не йшли. Тут даже ці лабораторні долбойоби є. Тільки ти далеко слишком отошов. Дойди до того угла, який у нас вони чаще всього пробивають. Ти присядь, так він точніше стріляє. Диви, дві в'їбала попав прям. На. Красунчик. Сука, ні з одного лута не випало, блядь. Ну, Підараси. якщо що, налутай моїх стріл там. Я уже позабирал. Так, надо подчинить. Есть контакт. Сейчас піду пару дерев зрубаю, надо пробіли позакривати. Угу. А, це дідушкин еліксир я випив, а я дивлюся, що воно у мене пиво нарисоване. Бутилка з пивом. Чи ця бокал. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Фух, вилічився. А у мене він їсти хоче, піде. Заїбав. Коротше, оті фіолетові таблетки краще всього використовувати. Ой, так я щас і кульню поставлю. Краще всього використовувати до 10%. Блядь, а мені до торговця надо, я ж таки не вернувся до нього. Ну то вже похуй, потім вернемося. В следующий раз. Середу КС-очка. Стопудово. У нас води 35. Хорошо, це дуже хорошо. Надо економить. А ти ще там жалувався. Так, блядь, ця хуйня. Це якщо б у нас 1000 була води, тоді да. Опять ламають. Це дерево впало. А. Я дерева рубаю.
aggressive level. Так, я сейчас походу буду крафтить кузню. А що дає інтелект? Інтелект? А, все, побачив. Більше урона із лука додає. Ну, не тільки. Ну, типа, точність на 210%. Не тільки. Ну це на второму уровні в мене. М. В тебе який уровень? 15-й? 16. Нормально. Так, що, создаємо ті хуйні? Шипиті йобані. Полезно. Надо... Клейка лента, труба, булыжники. Кузня готовится. Сейчас все буде. You listen me? Ага. Муа-ха-ха-ха-ха-ха. Я зараз буду укріпляти наш оцей слабий угол. Мгм. Єба, на цій версії я ще кузні не ставив, це було що-то. Ти думаєш, щось поміняється? Блін, надо ще кузнечні меха. Ну це там до кузнечних мехов там піздець як довго. А що вони дають? Кузнечні меха. Ага. Це так само, як я каструлю закинув в костер, поняв? Типу як інструмент до прицепти добавля. Поняв? Ах ти, прикольна кузня. Сейчас возьму Шо, железо. Хуй все металлическое. Да, сейчас все и будет так. И латунь тоже туда закину. А ну До что? сих пор не можу привикнути, де що шукати, блядь. О, щось знайшов. А, глина надо ще, ебать. Интересный Так, момент. глина куля у нас. Це те Ось. сама земля, ото поняв. Ну, у мене гліністого ґрунта 1600. А ну. Дать? Скидуй. Скидуй. Я сзади. Угу. Чуєш, а ну дай железо, я починю собі шлем. Угу. А ну. Ні, ніхуя не чиниться железом. Я ж кажу, хуйово, що не пише, чим чинить. А, слухай, печка должна работать бесконечно, и в неї просто закидывать ресурси, хай вони там розплавляються. Я он закинув. Короче, іди сюди, спустися і глянь, що в печці происходит. Я вспомню як механіку її. Так а де нам тоді этот? Що? Каже, я скажу. Так там же і крафтить, тільки надо спочатку туди Ти не розплавити. поняв. Скільки туди ресурсів кидать, якщо вона безконечно горить? Ух, скільки влізе.
Імеється в виду, ти туди вплавляєш ресурси, і тоді можеш слитки фігачити. Вон час ми вже 5 слитків можемо навплавити. І це тільки за те время, що я зараз почав топити і з тобою балакати. За тих 1600? Ні, ти не поняв. Там всього 60 штук тільки заплавило. А чого ти дерево береш, чого уголь не береш? Блін. Іспользуй уголь, дерево будемо берегти. А порох? Для А що пороха порох? уголь нужен. Ну, а що Хай- у нас угля мало? Хай порох буде делаться з угля. Пускай дерево горить. Іди сюди. Посмотри, як работає печка. Зай... Ща. Бля. Серый. Горючий сланець. І що? Справа бачиш зелененьким показує, що увеличивается количество. Туда в печку загружаються ресурси сейчас. А що це железо 125, 126? Оце воно туди вплавляється. Ніхуя не поняв. Короче, туда сейчас, грубо говоря, сейчас туда загружаются ресурсы, а потом эти ресурсы, те, что в том столбце записано, мы можем их использовать для крафта. Так желізо, що воно, слідки робить чи що воно робить з нього? Ну, рецепти бачиш? Слева. Ніхуя не бачу, тут вони, сука, зробили так непонятно все. Тобі що, демонстрацію включить чи що? Та не надо ніхуя. Там слева рецепти, справа ресурси. Короче, мені похуй, займайся ти цим, я туди і близько не буду підходити. Тяжелый. Воно так же само, як і з печкою, блядь, ніхуя не понятно, що там робить, що його, як туди ставить. Ну, он слева рецепти, а справа он бачиш два відділення, тільки два відділення, я можу туди І закидувати. що, воно в мене показує сліток железа, латунь, коротка труба, железо, гліністий ґрунт і Воно хуй. білим підписано, да? Ну, Це ми можемо создати зараз. Із того, що зараз туди закинуло. Ресурси. От справа дві так ячейки. об'ясни мені, дивися, Об'яс- железо стоп. 193, Стоп. світи зеленим, це що, слідки чи що це за хуйня? Це зараз туди. Ні, то не слідки. Туди іменно загружаються ресурси. Тобто переплавлюються туди ресурси. Те количество, яке там показує, ми можемо використовувати для создання рецептів. Ті, що слева показують. Там опять ламають. Єбать, на один сліток надо 12 железа, да ну нахуй. Ну. Чи ми не галюни вже? То в тебе, мабуть, глюки. А, ні, то в тебе шум від мікрофона. Щось в тебе мікрофон шумів тільки що. Може бути. Як балакаєш, такий. Там на стрімі вже передивися, якщо що. Коротше, я дерево рубану. Короче, серий, я зараз буду зав'язувати. Ага. Я теж. Заходь в хату. Дерево дай дорубать хоч. Ну, Щас я можу поїм. сказати дякую тобі за гру. Уже у нас Взаємно. етап повисився, у нас уже тепер кузня, тепер я буду. Я вже в город точно не піду. Хіба що там завдання ізрідка повиконувати, або щось рецепт книжки знайти. А так зараз буду на залізо переходити, як все перейдеться на залізо, тоді буду далі. Ну чо, в город можна виходить. А лутатися як? Ну я поки що лутатися не буду. Чо? Я поки що буду переходити на залізо. Так, а в нас заліза не так багато. А, до речі, ми можемо зараз в город іти, поки воно переплавлює, точняк. Надо просто туди накидати ресурсів, хай топиться. Тоді да, тоді можу в город. Згоден. Все, я в домі, зараз я поїм. Угу. До речі, і мені покушати треба. Оу, хараїсте, ти задовбав, дай я поїм. Диви, воду пиздує, блядь.
Скільки? 3 банки в'їбав? 5. Я їбу. Нахуя? Підняв виносливість. Надо було бігти. Коротше, така дивись, лю- пока... вона... Ні, її тушить не треба. Ну ти долбойоб. Чини тепер, що ти? Не получається. Та там одна єдиниця всього. Починив я. Не ламай. Коротше, ми будемо ходити по городу, поки воно буде перетаплювати усі ці ресурси, поняв? Ну да. І потім уже по ночі можна буде щось із слідків Я ж делать. кажу. Ті 6000 дерева, що лежать, хай вони лежать на чорний день. Я їх... Ми так, так Серий, я їх... вибіжимо з тобою, А, я... нарубаємо, кинемо сюди, і хай воно топиться. Воно ж все одно багато не їсть. Ну, да. Вон, з 1000 дерева, блядь, це 848 минут, ніхуя собі. Це скільки? 8 часов чи 9 часов? Ебать, я уже 38 слитков стали. За 3 минуты сейчас нахуяру. Ну так давай переходимо на железо. Ладно, кинув на производство. Все, дякую тобі за гру. Ще згамаємося, поки що обіцяти коли не можу. Тому дякую вам за перегляд стріма. Щоб не пропустити наступний стрім, натисніть на сердечко і ви отримаєте повідомлення про початок наступного стріма. Записи стрімів можна переглянути на моєму YouTube каналі, тому на все добре, до наступних стрімів.